Хай пан буде певний. Ми зробимо козакам нові комейки і нову солоницю. З такими надіями і думками приїхав пан Януш і молоді шляхтичі до Львова. Та не так склалося, як гадалося. Не успів власник Пилявського замку добре розташуватись у палаці свого брата Стася та трохи відпочити, як на Покрову, вже по Львову пробігла чутка, що Хмельницький з величезним військом наближається до Львова і за кілька день уже прибуде до нього. Почувши ті вісті, польські пани й привітці польського війська, що, прибувши з-під Пиляви, нахвалялися вигубити під Львовом всіх козаків, якщо тільки вони насміють наблизитись, тепер зразу поховалися і один по одному почали тікати з Львова до Варшави. Тільки Ярема Вишневецький ще кілька день метушився по Львову, збирав от всіх заможних грошей на військо, зібрав і саме військо, але врешті зник і він, і тільки вже листом сповістив, що він мусить виїхати до Варшави на обрання короля. Народ у Львові почав хвилюватись. Єзуїти по костьолах та монастирях Святим Христом заклинали всіх католиків узброїтись і, ставши за святу віру з мечем, зрятувати львівські святощі одноруги схизматиків. Хоч більшість мешканців у Львові були українці, але під впливом поляків і вони занепокоїлися, хоч і не за душі свої, так за своє добро. По місту збилася метушня, замки й монастирі рештувалися гарматами, передмістя почали окопуватися рівчаками та захищатися засіками. 6 октября 1648 року Хмельницький був на тій самій горі, з котрої нещодавно дивилася на Львів Галина, і теж любував звідтіля на красу стародавнього багатого города. «Що ж лишиться, – думав він, – з цієї краси, коли пустити похазяйнувати в місті Кривоноса або Тишу? Не попустю, щоб козаки спустошили Львів, бо він не польський. Ліпше візьму з поляків та жидів окуп, та й нехай сидять тут, як сиділи. Полякаю тільки їх, щоб охоче витягали з гаманів золото». Такі свої думки гетьман таїв у собі і не виявляв їх навіть такій близькій до себе людині, яким останнім часом став до нього Чорнота. Жвава та рухлива вдача молодого військового обозного дуже подобалося гетьманові, а лагідні та чемні його звичаї та широкий завдяки освіті світогляд зробили Чорноту найближчим його бесідником і товаришем його бенкетів. І незважаючи на це, коли розмова торкалася дальніших заходів проти Польщі, Хмельницький ставав нещирим навіть з Чорнотою. Надвечір, коли козацьке військо виникло на обрії неба, мури та башти Львова були аж чорні від людей. Мешканці покидали свої будинки і позлазили на башти, щоб подивитись на козацьке військо. Вийшла на мури Галина з батьком і обома закоханими в неї ротмістрами. Пан Прислав та пан Струсь не покинули Львова. Правда, коли виїздив з Львова Вишневецький, вони вмовляли пана Януша теж виїхати з міста. Та старий шляхтич все ще не вірив в те, що козаки насмілили б бити на міцний город. І не схотів виїздити. А через те, ревнуючи один одного до Галини, не поїхали й шляхтичі. Коли Галина й зійшла на башту, на очах її в усі боки піднімалися гори, а по горах на сході сонця видно було, як пересувалися козацькі полки, оточаючи передмістя. «Милий мій тут близько», – подумала Галина, і серце її гулко застукотіло. «Може, він зараз дивиться сюди згори, і наші погляди зустріваються, хоч ми того і не почуваємо?» Дівчина не бажала лиха полякам, навпаки, серце її боліло через ті нещастя, що впали на її рідну країну, а проте серце її рвалося до козацького табору і бажало, щоб козаки якнайскоріше увійшли у Львів, тільки увійшли не з мечем та вогнем, а як брати полякам з ласкою та згодою. Козацькі полки густішали, ширилися по горі і обгортали півколом галицьке передмістя. Під промінням вечірнього сонця залізні списи козаків блищали вогнем, і ті виблиски
досягали до львовських мурів і очей поляків, викликаючи в натовпах жінок та дітей скрики страху і розпуки. Навпаки, серед незаможного львівсько-українського міщанства, а ще більше серед міських робітників, що натовпами вкривали мури, вчувалися крики радості. «Глянь, глянь!» – звертався один робітник до другого. «Як отой полк верхівців полетів в праву руку! Дивись, як вони басують кіньми!» «Певно, то запорожці!» – відповів його товариш. «Ой, буде завтра мляхам кепсько! Запорожці зіб'ють з них пиху!» «Та воно й зараз уже ляхи не ті стали! Годі вже бундючитись та хлопами нас звати!» Робітники весело сміялися, підморгуючи один одному в бік польських панів та ксьонзів, що стояли на мурах з пополотнілими обличчями. «О, Боже, милий!» – простагнав пан Януш. «Якої ганьби діждала наша нещасна батьківщина! Отруєне жало бунту діходе до самого серця Польщі! Ми, поляки, не спромоглися вправитися своїми власними неузброєними хлопами!» «Ще є час і можливість, пане Янушу, виїхати з Львова», – сказав пан Прислав. «Через кілька день може бути вже запізно». «Тепер безпека тільки там», – встряв до розмови пан Струсь, – «де наше військо, воно ж одійшло до Замостя». «Мало я тепер покладаю надії навіть на наше військо», – відповів пан Януш. «О, Боже правий, де ж ті славні наші рицарі, що з Жолкевським, Стефаном Баторієм та Хоткевичем дивували світ своєю одвагою?» Пан Прислав став ближче до пана Януша і почав говорити стиха. «Зверніть увагу на те, пане Янушу, що у Львові більше схизматиків українців, ніж католиків. Гляньте, як вони радіють, побачивши на обрії козаків, як вороже поглядають на нас. Ми тут маємо ворогів не тільки за містом, а навіть у самому місті». «Чи можливо ж підводити тут під небезпеку таку красуню, як панна Галина?» – сказав пан Струсь, закручуючи вуса і пускаючи дівчині очима таких бісиків, що, здається, пройняв би серце навіть мертвої. Проте дівчина лишилася непохитна. «Чи не про себе пан Струсь турбується?» – з посміхом сказала вона. «Я не боюся козаків». «О, падаю до ніг перед одвагою молодої панни», – говорив Струсь, кланяючись і брязкаючи перед панною острогами. «От вам слід було б керувати нашим військом, а не панові Домініку». Сонце тим часом схилялося на захід, з байраків вилазив сивий туман і скоро піднявся завісою між козаками і мурами Львова. Всі рушили з мурів в місто до своїх хат. А коли Галина з батьком наблизилася до сходні, що спускалася з мурів, великий натовп одлучив її від батька і від небажаних залицяльників. Не маючи сили прокласти собі стежку, вона посувалася разом з натовпом і була вже недалеко сходні, коли почула у своїй руці згорнутий папірець. А разом з тим хтось біля самого її вуха проказав: «Якщо ясна панночка хоче щось почути про козацького полковника Чорноту, так нехай смерком вийде в свій садок». Молода дівчина вся палахнула рум'янцем, схвилювання й обернулася в той бік, звідкиля чула голос. Але нікого, кого б вона знала, навкруг неї не було, і тільки папірець у руці упевняв її в тому, що слова їй не уявлялися, і що голос справді говорив до неї. Коли Галина, сховавши цидулку за комір керсета, зійшла вниз, на вулиці вже чекав її стурбований батько. Паниш, Прислав та Струсь зійшли згодом, ремствуючи на нечемність натовпу, що не дав їм зійти по сходні раніше. Будинок брата, пана Януша Стася, був невеликий, як і всі будинки, що містилися в старому місті. А дивився він на вузеньку вулицю всього трьома вікнами з усякого поверху, а поверхів було два, та ще високе горище з вікнами, а на тому горищі теж були досить добрі горниці. Позад дому спадав вниз до ярка вузенький садок, засадений буском та вишнями. У той-то невеликий садок і вийшла Галина після того, як уже добре смеркалося. З цидулки молода дівчина вже знала, що її любив Іван живий і кохає її
Та цього їй було замало, і вона нетерпляче чекала тієї хвилини, коли почує од невідомого, де і як він бачився з козацьким полковником. Нарешті, коли вже добре смерклося, вона зійшла непомітно для інших у садок і, проминувши кілька кущів, здивила високу чоловічу постать, зап'яту чорним запиналом. Коли дівчина жахливо поточилася назад, невідомий одгорнув своє запинало, і з-під нього виглянув довгий закарлючений ніс і рухливі вузенькі очі рудого Лейби. Галина не пізнала Лейбу, бо бачила його з пейсами та бородою. «Хто ти?» – спитала вона здивовано. «Ой, вай, хороша панночка, не пізнала рудого Лейбу», – сказав весело жит. «Панночка давала Лейбі з баржі цидулку до пана Чорноти, так я приніс їй відповідь. Ой, який він хороший пан, неначе справжній шляхтич. Він у мене в корчмі вечеряв і подарував мені коня, щоб я зрятувався. А що ж ще робив з баражі пан Чорнота? Чи не мучив він своїми козаками поляків? Ой, панночко, що там було в збаражі? Ксьондзів вішали в костьолах на дзвіницях, всіх поляків вбивали, а нас, жидів, живцем в колодязі кидали. Страшний суд там був, хто не втік, всі загинули». «І пан Іван так робив?» – неспокійним голосом спитала Галина. Одно слово Лейби, і серце дівчини назавжди відхилилося б від козака, але жид її заспокоїв. «Як то можна, щоб такий освічений пан, як полковник Чорнота, таке вробляв? То все кривоніс, щоб упав на його голову гнів Єгови. Ти можеш знову однести листа пану Чорноті? Ой, вай, однести в козацький табір. Хіба панночці невідомо, що козаки не лишають живим жодного жида? У мене жінка й діти, мені треба скоріше тікати з Львова. А як би я хотіла його побачити?» – зітхнувши, сказала Галина. «Якщо панночка хоче бачитись з паном полковником, так нехай напише йому цидулку, щоб він прибув сюди, у Львів, а я ту цидулу пришлю з певним посланцем». «Як? Щоб він прибув сюди в Львів? Так його ж захоплять тут наші і засудять на кару. Лейба зробить це так, що ніхто, пріч панночки, не буде бачити козацького полковника, а після побачення виведе його безпечно за браму. Зроби це, Лейбо!» – скрикнула Галина і трохи не кинулася цілувати старого жида. Тільки радість її була недовга. Вона пригадала, що Лейбі за його послугу доведеться добре заплатити. У неї ж було всього кілька талерів. «В мене не буде чим Лейбі заплатити», – журливо промовила вона. «О, я з панночки й не взяв би заплати. Я такий вдячний пану Чорноті, що для нього все зроблю без грошей, якщо тільки Бог мені допоможе». Після дальнішої розмови вони умовились на тому, що завтра ранком панна Галина зустріне Лейбу недалеко найближчого костьолу і передасть йому листа до Чорноти. Підступивши з військом під Львів, Хмельницький покликав полковників і всю військову старшину в свій намет на вечерю, та щоб разом перемовитись і про військові справи. Посеред гетьманського намету стояв довгий стіл, а на столі кілька жбанів з вином та медом. Посудь на столі була вся срібна, добута на війні від поляків. Їжа ж за вечерю була проста – ковбаси, печений валах та кілька полумисків вареників. Пили за вечерю чимало, всяк сам коряком наливав собі в кухоль з жбану вина, тієї ж моди, щоб вино наливали пахолки або служниці, тоді ще не було. Гетьман випив вже три кухля венгерського і заохочував до того й гостей. Дехто з останніх вже і сп'янів, так що хоч би й до свого намету йти. Так гетьман нікого з-за столу не пускає. «Пийте, друзі мої, побратими», – говорив він, підливаючи декому вина власною рукою. «Пийте за славу козацьку, за щасливу долю неньки України». Коли всі випили, Чорнота звернувся до гетьмана. «Давай же, батьку, прославимо завтра Україну на весь світ. Добудемо завтра Львів. Нехай завтраго він буде рідним братом нашому славному Києву, бо Львів і Київ – діти однієї неньки України». «Чого ж хапатися?» – сказав Хмельницький. «Треба раніше обдивитися на мури та рівчаки та постріляти з гармат, а тоді вже бити на місто». «Нема чого й роздивлятися довго», – сперечався Чорнота. «Я тобі його добуду до обід, тільки дозволь. Гляди, щоб не впікся.
Не бійся, Чорнота ще ніколи козацької слави ворогам під ноги не кидав. Бити ляхів, бити, почали обзиватися інші полковники. Треба бити на них, поки не опам'яталися, бо як не візьмемо Львова зараз, то бісового батька добудемо його з часом. Гетьман важив так, що панувати Львовом нелегко. І щоб не виявляти перед старшиною свого небажання добувати його, рішив дати Чорноті самі наймолодші полки, маючи надію, що з ним військовий обозний в город не вдереться, а все-таки налякає поляків, і ті почнуть одкупатись. «Ну, нехай буде по-твоєму», – сказав він до Чорноти. «Дам завтра тобі скільки полків, і йди з ними полохай ляхів». Ранком другого дня Чорнота, довідавшись, що гетьман призначив на штурм Львова самі молодші полки, сів на коня і поїхав обдивитись на них. Всі полки кількістю 10 тисяч людей складалися з селян та ремісників, що тільки недавно підвели рахунки з своїми панами. Всі вони були з Волині, Поділля та Галичини, де повстання піднялося тільки останніми часами. Одежа на всіх була селянська, різноманітна. Хто був у чумарці, хто у сірєтці, а хто у самій сорочці, не вважаючи й на осінь. На ногах не всі мали чоботи, багато козаків були в постолах. Узброєні козаки були здебільшого списами, проте чимало їх було з вилами і косами, без ніякої іншої зброї. Галицькі ж опришки були здебільшого з самими киями, через що їх і прозвали кияшниками. Рушниць в молодих полках було обмаль, та й ті, що були, годилися тільки для полювання, а не для бою. Не вважаючи на такий склад своїх полків, Чорнота не журився, бо він уже надумав, як добути Львів майже без зброї. «Що ж, панове молодці», – весело звернувся він до козаків, – «будемо бити ляхів». «Та вже ж намилувати їх, єретичних синів», – відповідали козаки. «Вони нам уже і в печінках сидять». «Глядіть же, діти», – почав повчати козаків Чорнота. «Гетьман посилає вас у перший великий бій, щоб вивірити, чи справді з вас козаки будуть, чи, може, вам тільки телят пасти та сіяти гречку». «Не бійся, батьку», – залунало по полю, – «віддячимо ляхам за їхнє знущання. Багато вони пили нашої крові, нап'ємося сьогодні і ми їхньої. Та глядіть ще, тут у місті більша половина наших людей, українців, щоб не було помилки. Куди вестимуть вас полковники, туди і суньте міцним натовпом. Будуть ляхи бити на вас з гармат, та ви на те не вважайте. Один раз мати на світ породила, один раз і помирати. А смертю своєю дітям вашим та меншим братам волю на весь вік добудете. Чи гаразд, діти? Гаразд, батьку, гаразд, помремо за рідний край. Ну, нехай вас благословить і заступить мати Божа. Чорнота зняв шапку і перехрестився в той бік, де саме вставало сонечко, і де лишилася рідна всім Україна, а за ним поскидали шапки і побожно хрестилися всі молоді полки. Наділи шапки, Чорнота подав гасло, сурми заграли, і різноманітні козацькі полки піші посунули міцними лавами на галицьке передмістя. Польського війська в передмісті було обмаль, а вали і засіки навкруг передмістя були невисокі, неміцні. І козаки, як весняна повідь, знесли всі перепони, вдерлися в місто і погнали поляків поперед себе вулицями. Рішуче оборонялися тільки католицькі монастирі, і добування їх трохи загаяло козаків. Всі найбільші заможні з мешканців передмістя, поскидавши похапцем деяке своє збіжжя на хури, кинулися до галицької брами Львова, щоб зрятуватися за мурами. А вулицями щинився нечуваний гармидер, і тисячі людей та возів збилися на мості, що був перекинутий через глибокий рівчак перед галицькою брамою. Цього тільки і чекав Чорнота. Він ще з вечора надумав вдертися в город через браму разом з втікачами, і тепер кинувся до мосту на чолі своїх полків.
Командант Львова Артішовський, побачивши, що підняти міст через натовп уже неможливо, зволів скоріше зачинити браму, лишивши втікачів козакам на поталу. Та тільки й цього полякам зробити не вдалося, бо охоплені жахом люди сунулися в браму щільним натовпом. Почали тоді поляки палити у козаків з гармат, що стояли на мурах, та тільки й це не помогло. Бо хоч козаки й падали повбивані ядрами, а все-таки натовпи їх сунулися до брами і були вже за кілька ступнів однеї. «Нуте, нуте, молодці!» – гукав Чорнота. «Надавіть на ляхів, надавіть же!» Жах охопив поляків, що стін дивилися, як козаки невпевною потокою линули до брами. Скрики розпуки почулися на мурах і перекинулися на вулиці й майдани города. Аж тут несподівано позаду козацького війська заграли в сурми. А до Чорноти прибіг сотник Криця з наказом гетьмана припинити бій і одійти геть од міста. «Він з глузду збився», – гукнув нестями Чорнота, – «або він ще не прочуняв після вчорашнього венгерського. Ми зараз мусили війти у Львів». «Сам не розумію, що сталося», – відповів Криця, – «а тільки як побачив він тебе біля мосту, зараз схопився, замахав булавою і гукнув мені: «Біжи, спини його, верни його, це моя гетьманська воля». Чорнота почував себе тяжко ображеним, а проте не насмів не послухати гетьмана, і гнівний, суворий, з насупленим чолом повернув своїх козаків від брами і поїхав до гетьмана. «Поглузував ти з мене, пане гетьмане», – сказав він, наблизившись до Хмельницького. «Коли б не Криця привіз мені твій наказ, я не пойняв би вір. Я подумав би, що мене хочуть зрадити». Гетьман стояв веселий і ласкаво обхопив Чорноту рукою за плечі. «Отже, не серця, голубе мій, налякав ти ляхів, ну й буде з них. Там же у Львові більше наших, ніж ляхів, за що ж їх карати? Ліпше ми візьмемо з Львова великий окуп грішми, аніж без пуття поруйнуємо стародавнє місто». Гетьман довго умовляв Чорноту не сердитись і не пустив його свого намету, поки той не згодився сісти з ним обідати. А у Львові тим часом дзвонили в усі дзвони і правили по всіх костьолах службу, воздаючи Богові за те, що заступив велике місто од руїн, а святі церкви од знущання й ганьби. Ксьонзи ж, повчаючи людей, говорили, ніби бачили на небі святого Яна з Дуклі, котрий погрожував Хмельницькому і примусив його припинити штурм. Ввечері того ж дня Чорнота сумний ходив в наметі. Він не знав, чи у Львові пан Януш, чи повіз Галину кудись далі, а все-таки, ведучи козаків на штурм Львова, він мав надію, що може знайти там свою милу. Тепер же, коли гетьман виявив свої справжні думки, він стратив надію на те, що може скоро шукати Галин. Під ту хвилину козаки привели до нього невідомого чоловіка в міщанському українському вбранні, кажучи, що міщанин той розпитував про Чорноту по табору. «У мене, пане полковнику, є до тебе аж два листи», – сказав міщанин, вклонившись. Чорнота зараз вгадав, що один з листів од Галини, і, вирядивши козаків, нетерпляче вхопив листи і почав читати. «Любий», – писала Галина, – «як би я хотіла побачити тебе. Ми так близько один од одного. Нас роз'єднують тільки львівські мури. Лейба говорить, що тобі легко прибути у Львів потай, а мені так багато треба тобі дечого сказати». В другому листі писав Лейба: «Якщо ясновельможний пан полковник хоче бачити ясну панночку у Львові, так нехай убереться в міщанське вбрання і приходить завтра серед ночі до Босяцької хвіртки, що біля єзуїтського монастиря, а я там пана зустріну. Та ще пан мусить принести з собою 1000 злотих, щоб було чим засліпити очі вартовим. Тому, хто подасть цього листа, треба окремо заплатити за послугу 100 злотих». Прочитавши листа, Чорнота розпитав посланця, як потрапити до тієї босяцької хвіртки, про котру писав Лейба, і, заплативши йому 100 злотих, доручив передати Лейбі клаптик паперу, написавши на тому клаптику тільки слово «прибуду». На другий день Чорнота пішов у завойоване їм галицьке передмістя, де тепер стояло кілька полків козаків, і купив собі на базарі міщанське вбрання, а ввечері, написавши гетьману, що йде потай у Львів,
щоб принести йому звідтіля певні вісті про ворожу силу, він пішов через передмістя до Львова. У той самий час, коли Чорнота лагодився йти у Львів, в напівтемному льосі одного з будинків города рудий Лейба радо тер собі руки. І мацуючи себе за корінці волосся, що почало одростати на тих місцях, де колись були пейси, мало не стрибав навкруг своєї дружини. «Чи ти, Лейбо, не здурів?» – спитала Рівка. «Гої за стінами палють з гармат. Не сьогодні-завтра, може, Бог прийме наші душі, а ти крутишся і радієш, немов би заробив 100 злотих». Лейба глянув на жінку з погорда. 100 злотих, пхе! На 100 злотих Лейба тепер не хоче й дивитися. Ми, Рівко, станемо сьогодні богатирями, а через кілька день поїдемо звідсіля до Варшави. Отже, й правда, що ти сунувся з глузду. Як ти забагатієш, коли у нас тут немає ніякої торгівлі? Що та торгівля? Я сьогодні зароблю стільки, скільки торгівлі не заробиш би за все життя. На розпитування Рівки Лейба нічого не хотів відповідати і, скоро, одягши на себе новий лапсердак, вибіг з хати. Через півгодини Лейба наблизився до будинку, де жив пан Януш, і послав челядинця сказати, що йому потрібно бачити старого пана. Пан Януш зволів покликати жида до своєї горниці, і той пішов до нього на другий поверх. Поки Лейба переходив двором, його побачила у вікно Галина і перестріла на сходні з надією знову дістати листа з козацького табору. Вона помилилася, та не зовсім. Лейба ткнув в руку клаптик папірця, де його рукою було написано «Сьогодні опівночі в садочку». Старий шляхтич не зразу пізнав Лейбу, так що тому довелося нагадати панові ту ніч, коли він з дочкою ночував в Лейбиній корчмі в Константинові. «По якій же ти справі?» – спитав пан Януш, здивовано оглядаючи Лейбу. Лейба приклав палець до рота і показав на двері. Зрозумівши, що жид має говорити щось таємне, пан Януш позачиняв двері, але Лейбі й того було не досить. Він позачиняв ще й вікна і обдивився, чи немає кого під ліжком та у шахві, і тільки скінчивши свій огляд, став напроти пана і сказав з таємницею. «Яснішому панові треба вести доньку в Варшаву, а я можу за 1000 злотих добути панові добрий ридван з кіньми». Пан Януш здивувався. «Хто тобі набрехав, ніби я хочу тікати з Львова?» «Ну, я так собі міркував, адже ласкавому панові годиться держати панночку далі от козаків. Всім нам треба бути далі от козаків, так ми ж тут за мурами і за гарматами. О, вельможний пане, як уже козак у когось закохався, то його і мури не спинять. Що ти верзеш? Говори мені навпрямки». «Я так собі гадав, що вельможному панові відомо, як дуже панна Галина, нехай буде здорова, закохана з козацьким полковником Чорнотою. Старого шляхтича обурило і розпалило те, що хтось опріч нього знає про кохання його дочки, і він, скочивши з місця, вхопив Лейбу за горло. Задавлю тебе, пархати, як насмів ти таке брехати? Ой, Ваймір! Не давіть так, пане, а то вже нічого не буде знати про те, що як панна Галина будуть всю ніч женихатися з паном Чорнотою». Пан Януш випустив Лейбу і жахливо поточився од нього. «Як тут, у Львові, буде Чорнота, яким робом він тут опиниться? Як те може статись, щоб він побачився з його дочкою?» Приголомшений цим питанням, він важко сів на софу і після мовчанки проказав: «Зараз говори все, що ти знаєш, та гляди, якщо набрешеш, так я розправлюсь з тобою своєю рукою». «Я скажу, та тільки…» Лейба простягнув праву руку і почав ловити пальцями повітря. «Невже ласкавий пан гадає, що жид нічого не витратив, добуваючи такі відомості? Ах ти, іудина душа, тобі за все треба платити гроші. Нехай Бог мене скарає, коли я візьму з пана щось лишнє. Я, бідний жидок, витратив свої останні гроші. Мені дуже заболіло серце з того, що донька такого шляхетного пана закохалася в схизматика». «Не муч уже, говори, скільки хочеш грошей».
Як ласкавий пан дасть мені 3000 злотих, так я приведу його саме туди, де панна Галина буде женихатися з козаком. О, проклятий, яку загнув суму! Ну то нехай вже. Я дам тобі ті гроші, як не збрешеш. Говори. Жид мовчав, смикаючи себе за корінці одрізаної бороди. Чого ж ти мовчиш, Іудо? Скипів шляхтич. Ой, ласкавий пане, тепер такі часи, що обіцянки-цяцянки. А чи будемо ми завтра живі чи ні, не знаю. Я дам панові до рук козацького полковника тільки після того, як пан дасть мені до рук 3000 злотих. Пан Януш ще з баража був не при грошах, бо його стосунки з родовитою шляхтою дали йому можливість легко позичити потрібну суму. Після слів Лейби він пішов до шахви, помацав там по шухлядках і подав Лейбі загорнутий в шовкову хустку стовпчик золотих грошей. Лейба наблизився до столу, розгорнув хустку, перелічив гроші і, загорнувши їх обережно, знову сказав, ховаючи гроші в кишеню. «Нехай сю ніч вельможний пан не спить і дожидає мене до себе». До монастиря єзуїтів, що стояв у ряд з львівськими мурами, біля півночі підходив Чорнота. Наблизившись до окопів, він справді побачив на другім боці їх хвіртку, що звалася Босяцькою через те, що черниці цього монастиря ходили босі. На мурах і по баштах єзуїтського монастиря стояло військо, озброєне коштом самого монастиря і тільки йому підналежне. Набрано воно було з усяких безробітних людей та харцизів, хоч би вони були поляки чи українці, і через те підійти до таких людей з грошима Лейбі було дуже нетрудно. Біля самого окопу Чорноту зустрів Лейба і повів стежкою до великого рівчака. Міст через той рівчак тепер був піднятий, і Чорноті довелося сходити в рівчак дуже крутою стежкою, котру ще здавна протоптали черниці, бігаючи ночами в передмістя до своїх коханок. Зійшовши на дно рівчака і видравшись по такій самій стежці на другий бік, Лейба підвів Чорноту до залізної хвіртки і спитав – пан полковник приніс гроші. Чорнота вийняв гаман і подав жидові на, єретичний сине. Знаю, що все собі візьмеш, а вартовим даси хіба по 5 злотих. Ай, ласкавий пан звик жартувати. Лейба весело посміхнувся, сховав гроші у глибоченну кишеню свого лапсердака і, взявшись за залізну обручку, приковну до хвіртки, тричі брязнув неї. У хвіртці очинилося віконце, і вартовий, пізнавши Лейбу, отсунув великого залізного засува і пропустив як Лейбу, так і Чорноту. Промнувши хвіртку, Лейба повів полковника довгими суточками і вивів на монастирський двір, проминувши ж його, вони знову війшли під мури і врешті вийшли на вулицю міста. «Тепер підемо прямо до красуні панночки», – сказав Лейба. «Вона, певно, вже чекає пана». Вони хутко йшли вузькими вулицями, город уже давно спав, і тільки собаки, налякані за останні дні вибухами, гармати, гвалтом людей, брехали і вили попід ворітьми. Через кілька хвилин Лейба привів Чорноту в садок, де його мала дожидати Галина. І, лишивши самого, сказавши наостанку: «Тут пошукайте, а я не буду панові заважати». Галина давно вже сиділа в садочку на лаві. Від часу, що вона розлучилася з Чорнотою, багато думок пробігло в її голові. Слова батька, що ліпше йому бачити свою дочку в труні, аніж в обіймах хлопах схизматика, глибоко запали їй в душу і боляче там відбилися. Знаючи вдачу свого батька, вона вірила, що сказане ним він дійсно думав і почував. Покинути батька і відсуратися його навіки молодій дівчині не дозволяло сумління. Зректися ж милого не мало сили серце. І Галина мучилася в боротьбі і ваганні, намислюючи, як би прихилити батька до козацького полковника. Одного разу в розмові з паном Преславом Галина почула, що були такі випадки, коли значні козаки переходили в католицьку віру, і тоді король дарував їм шляхетство. Почувши про це, молода дівчина повеселішала. Їй гадалося, що коли б Чорнота перейшов
до кателицтва, то її батько зразу прихилився до нього і сам через короля добув би йому шляхетство. А разом з тим зникли б і усякі перешкоди до її шлюбу з коханим козаком. А про цю свою думку Галина і хотіла говорити з Чорнотою, дожидаючи його в садочку. Покинутий Лейбою полковник лишився сам серед кущів бузку. При світі місяця він розглядів покручену посадку стежку і не милої руки. Любий Галина була в його обіймах. Він палко її цілував і разом милував, як дитину. «Ти змарніла, моя зіронька», – говорив він, сівши поруч з нею на лаві і придивляючись до дівчини зблизька. «Ти зблідла, очі запали. Скажи, мабуть, батько дорікає, ненавидить мене». «Ах, у мене стільки думок в голові. Нам неможливо гаяти часу, говорити треба так багато. Батько ненавидить тебе тільки через те, що ти козак і схизматик. Прийди, любий, в мою віру, і я певна, що батько не тільки згодиться тоді на наш шлюб, а ще й добуде тобі шляхетство. Тобі не треба буде навіть вертатися до козацького табору. Скажи батькові про свою згоду, і ти поїдеш разом з нами до Варшави». Рука козака, що горнула до себе її стан, непомітно однялася, і козак, отхилившись від дівчини, дивився на неї здивовано. «Чи от тебе ж оце, Галочко, я таке чую. Невже ти гадала, що я можу зрадити своїх братів і Україну? Ні, я не хочу, щоб ти був зрадником. Я не прошу, щоб ти йшов битись на своїх. Ми поїдемо в Варшаву, а там скоро скінчиться війна. Ніякої ворожнечі між поляками і козаками не буде. І всі знову будуть дітьми однієї матері Річі Посполитої. І ти повернувся б на Україну шляхтичем, тільки вже не один, а зо мною, своєю дружиною. Ти сказала, що була б мені дружиною. Спасибі, серденько, я без міри кохаю тебе, я весь вік на руках тебе охоче носив би, та тільки думки у мене зовсім інші, ніж у тебе. Я лишуся козаком до віку, а ти, якщо кохаєш мене, повинна стати українкою». Серце Галини спинилося в грудях. Ті надії, що їх вона кілька день виховувала в своїх думках, зникли од одного слова козака, що не тільки не хотів сполячитися, а навіть вимагав, щоб вона, родовита шляхтянка, стала українкою. Вона почувала себе ображеною і гордо, навіть гнівно відкинулася від нього. «Як мені зріктися шляхетства і своєї віри та стати козачкою? Я не примушував би тебе цуратися своєї віри. Що ж, до того, як жити, то ти сама б побачила, що прості та щирі козацькі звичаї далеко миліші серцю, ніж пиха та бундючність вашої шляхти. Якщо ти справді любиш мене, Галю, так підеш туди, куди я тебе поведу. Батько ніколи того мені не дозволить. Йому легше буде бачити мене в труні, аніж козачкою. А ти й батькові й не говори нічого. А прямо підемо зо мною зараз до козацького табору. Я виряджу тебе, поки ведеться війна, до матері покійного мого побратима Ганжі. Так от, яке твоє кохання. Ти заради мене нічого не хочеш зробити, а я ж повинна для тебе зректися і шляхетства, і батька. Серденько моє, сказав він щиро, дуб не в'ється навкруг хмелю, а хміль навкруг дуба. Не козак іде за дівчину, а дівчина за козака. Він знову пригорнув її до себе і почав милувати. Щастячко моє, пригорнися ж до мене з щирим серцем, обвийся рученьками навкруг мене, як хміль навкруг дуба, і доручи мені свою долю. Галина не мала в собі сили ухилятися обіймів козака. Їй було так тепло, так любо біля його могутніх грудей, проте розум говорив їй зовсім інше. Він вимагав, щоб заради батька вона зреклася цього щастя, і дівчина рішила перемогти себе. «Прощай, моя доленько», – сказала вона, важко зітхнувши. «Не бути мені, Іване, за тобою. Я не покину батька, бо він вмер без нудьги і образи. Я не вб'ю свого батька». «Проклятий схизматик!» – почувся в ту мить
з-за кущів голос пана Януша. «Як насмів ти доторкнутись до моєї дитини?» Перед очима Чорноти й Галини з'явився гнівний і запалений пан Януш, а слідом підбігали пани Прислав та Струсь і чимало челяді. «Хапайте цього харциза!» – окнув старий шляхтич до челяді. «Канчуки сюди! Я заб'ю тебе, проклятий хлопе, канчуками за честь свого шляхетського роду!» Прислав та Струсь вихопили шаблі, а челядь кинулася до Чорноти. Але він вихопив з халяви чобота ножа і прихилився спиною до куща, гукнувши: «Назад! Знайте, що живим я вам до рук не дамся!» Побачивши в руці козака ножа і розглядівши, яким вогнем засвітилися його очі, челядь поточилася од нього геть, а пан Струсь заховався за пана Прислава. Тільки останній та пан Януш з шаблями в руці наступали на полковника. «Стійте!» – кинулася поміж них Галина. «На кого ти, батьку, підняв свою шаблю? Кого ти нахваляєшся забити канчуками? Того, хто зрятував тебе від смерті?» Пан Януш спустив свою шаблю в ваганні. «Прокляття! Я заплатю йому за те, скільки він хоче! Я згоден заплатити грішми і скарбом, та тільки не тобою!» Він зразу схаменувся, встромив свою шаблю в піхви, зволів челяді дійти геть і чемно звернувся до Чорноти. «Козаче, я вдячний тобі за те, що ти зрятував мою дитину від ганебного мордування хлопів в Пулявському замку, і заплатю тобі грішми, скільки ти скажеш. Візьми 3, 5, 10 тисяч дукатів, та тільки відсахнися від моєї дитини, вона тобі не до пари». «Козаки не продають ні своєї честі, ні свого серця», – відповів Чорнота. «Я покохав твою дочку і не зречуся її, поки вона сама не отсахнеться від мене». «Так я примушу тебе відчепитися од неї», – скрикнув пан Прислав. «Я покохав панну Галину і хочу зробити її своєю дружиною. І я покохав», – забелькотав пан Струсь. «Я теж хочу». «Пане Янушу», – перебив Струся пан Прислав, – «дайте козакові вашу шаблю, нехай він стане зо мною до поєдинку. Я не зважаю на те, що я шляхтич, а він козак. І за мною, брязкаючи острогами, белькотав пан Струсь. «Як битись, то й битись», – відповів Чорнота. «Кланяюся панові Янушу, позичте мені своєї шаблі». В пана Януша очі засвітилися радістю, бо в нього виникла надія на те, що котрийсь з ротмістрів запровадить козацького полковника на той світ, і він таким чином збудеться осоружного йому козака. «Заради лицарського звичаю я згоден дати свою шаблю», – відповів він. Чорнота сховав ножа в халяву чобота, взяв з рук старого шляхтича шаблю і схрестив її з шаблею пана Прислава. «Не робіть цього!» – скрикнула Галина і хотіла розвести бойців, але вони вже щепилися, і шаблі їх, виблискуючи при сяйві місяця, розкидали в повітрі затяжне слизьке брящання. «Не мішайся, дочко», – одвів Галину рукою старий шляхтич. «Ох!» – зненацька простогнав пан Прислав і поточився до куща, випустивши шаблю додолу. «Прокляття!» – скрикнув пан Януш. «Це шайтан, а не козак!» Він глибоко розсік пану Приславу плече. «Кров, кров!» – злякано гукав пан Струсь, не знаючи, за кого б тепер йому заховатись. Пораненого шляхтича посадовили на лаву, де кілька хвилин до того сиділи Галина з Чорнотою. Він був блідий і просив пити. По контуші йому цівкою збігала кров. «Гей, челядь!» – гукнув пан Струсь. «Пана треба одвести в будинок і перев'язати поразу». Побачивши, що молодий шляхтич хоче вести пораненого, пан Януш спинив його. «Маю надію, що пан помститься за товариша. Біля пораненого походить моя дочка». «Так, так», – забелькотав пан Струсь, – «тільки іншим разом, тепер же я сам одведу свого товариша». З тим молодий шляхтич разом з челяддю повів пораненого в будинок, і слідом за натовпом, журливо схиливши голову, пішла й Галина. «Галю», – скрикнув їй вслід Чорнота, – «скажи ж мені хоч єдине слово». Вона спинилася і, дивлячись на нього з коханням і розпукою, довго вагалася в боротьбі зі своїм серцем. «Прощай!» – нарешті промовила вона тремтячими устами і зникла за кущем. Почувши в голосі дочки рішучість одсуратися козака, назавжди пан Януш, немовби вдруге на світ народився.
З душі його спав великий тягар, і, приймаючи з рук Чорноти свою шаблю, він сказав: «Пан Чорнота, твоє життя зараз в моїх руках. Досить мені дати звістку пану коменданту про те, що в Львові козацький полковник, щоб тебе було захоплено і замордовано на мурах Львова на очах твоїх товаришів. Але пам'ятаючи, що ти колись зрятував мене і мою дочку, я дарую тобі життя і пускаю вільно йти з Львова, як ти й прийшов сюди. Надалі ж я подбаю про те, щоб Галині вже неможливо було з тобою побачитись. Тепер ми поквиткувалися». З тим старий шляхтич повернувся і пішов в будинок, лишивши Чорноту самого. Лишившись в саду на самоті, Чорнота деякий час не знав, що йому почати і куди йти. Дівчина, котру він щиро покохав, погордувала ним. Вона не схотіла з шляхтянки стати козачкою. І він зрозумів це як зневагу до себе, і почуття образи, що прокинулося в серці козака, допомогло йому прочуняти відчаю кохання. «Добре б я ускочив», – подумав козак, «коли б узяв за себе таку, що гордувала б мною своїм чоловіком. Бувай здорова, дівчина, о той залицяльник, що все брещить біля тебе острогами, мабуть, більше тобі до пари». Постоявшись кілька хвилин в задумі, він рішуче повернувся і пішов повз будинок до вулиці. Хоч лейба й забрав силу грошей від Чорноти і від пана Януша, проте він ще рахував, що його справа не скінчилася. На козацькому полковникові він намітив собі забагатіти. Лейба гадав, що пан Януш або замкне Чорноту десь у своєму будинку і буде мордувати, або передасть комендантові накатування і страту. Як у тому, так і у іншому випадку він мав на мислі за великі гроші визволити полковника і вже намітив собі, що візьме з нього 10 тисяч злотих. З такими думками Лейба ховався за рогом будинку, нетерпляче дожидаючи, на чому скінчиться справа. І був дуже розчарований, побачивши, що Чорнота вільно йде вулицею. Серце його навіть занудьгувало за здобичу, що тікало з його рук, але через хвилину його хисткий розум вже надумав, як полагодити свою справу. Мов хижий гад, поплазував Лейба за полковником і, оббігши кілька будинків, вийшов на вулицю йому назустріч. «А я все чекаю тут пана, щоб проводити до своєї хати», – сказав він, крутячи полами свого лапсердака, як пес крутить хвостом, запобігаючи хазяйської ласки. Чорнота взяло сумління, чи не через Лейбу зраду його так застукали в саду з Галиною, і він грізний наблизився до нього. «Гляди, Іуда, як довідаюсь, що ти мене зрадив, то не жити тобі на світі». Лейба ледве не присів до землі. «Ой, вай, я пана зрадив, за його добро, та нехай мене земля не прийме, нехай я дітей своїх не побачу, ну годі!» Суворо перебив Чорнота. «Будеш тепер клястись півгодини. Веди мене зараз за браму». «Ой, пане, того тепер ніяк не можна. Варта вже змінилася, біля хвіртки зараз стоїть такий собака, що його ні за які гроші не купити». «Так що ж тепер робити? Завтра з вечора знову стоятиме той, що сьогодні нас впустив, тоді я пана і виведу. Зараз же просю до моєї господи, там пане переховається до завтрого вечора». Чорноті нікуди було дітись. Довелося піти за Лейбою в його льох, де перебувала вся його сім'я. Там Лейба накидав йому на долівку якогось шмаття, і Чорнота поклався було спати, та тільки заснути не мав сили, бо від шмаття й долівки йшов такий важкий дух, що сон ніяк не брав козака. І прокрутившись деяк до світу, він, нишком не збудивши нікого, вийшов на вулицю. Вулиці у Львові в ті часи теж були смердючі. Та після Лейбиного льоху повітря на дворі здавалося Чорноті, як після дьогтю мед. Здибавши на вулиці двох перекупок, що несли одна на довгі палі бублики, а друга на дошці паляниці, Чорнота догадався, що вони йдуть у базар, і пішов слідом за ними. «А ксьонзи говорять», – почув Чорнота оповідання однієї з перекупок, – «наче вчора над містом розійшлося небо надвоє, і звідтіля святий Ян з Дуклі
посварився на козацький табір. Так Хмельницький, як побачив таке диво, та й говорить до козаків, не можна нам добувати Львів, бо поб'є нас святий Ян. Та й отступився від брами. Брешуть вони оті ксьонзи, відповіла друга жінка, перекладаючи дошку з паляницями з одного плеча на друге. Так би Хмельницький злякався б їхнього католицького святого. Хіба б же він не попросив наших святих, щоб одігнали їхнього Яна? «Та ще що я чула, – почала знову перша жінка, – наче у бурлюка в хаті ляхи витрусили цілу купу зброї. Чула я це глибонько, а зброя та купувалася на ляхів, так ляхи мають завтра бурлюка четвертувати, ох, сердешний! Та це ще що? А от у єзуїтському монастирі вчора отруїлося за трапезою аж 30 душ, кажуть, єзуїти навмисно їх отруїли. За що ж? Щоб менше у Львові було русинів, а більше поляків. Та що ж то русини пішли трапезувати до єзуїтів? Та то ж усе утікачі з передмістя, куди ж їм подітись? Сюди поховалися, а тут нема чого їсти. Єзуїти ж закликають всіх до себе харчуватися, і католиків, і наших, та тільки садовлять за окремі столи. Та католиків годують, а нашим підсипають отрути. Слухаючи ту розмову жінок, Чорнота дійшов до базару. Там чимало народу ночувало попід крамницями і тепер прокидалося. «Як же його тепер тут жити?» – говорив один чоловік своїй жінці і дітям, показуючи їм поляницю. «За оцю поляничку злотого віддав». «О, Господи!» – бідкалася жінка. «Куди ж нам у світі Божому подітись?» «Куди?» обізвався Чорнота. До своїх треба було тікати, до козаків, а не до ляхів, ворогів наших. Так люди ж лякали, наче козаки нікого не милують. Брехня, доводив полковник, ляхам та жидам справді немає одних милосердя, бо вони козаків не милували, а своїм вони ще й харчі дають, і добро всяке. Чорнота купив собі дещо поснідати і весь день вештався по Львову, вмовляючи людей, де вони траплялися купами, щоб не боялися козаків, а ставали б на їхній бік. Поки Чорнота ходив по базару та прислухався до розмови людей, Лейба, не знайшовши його ранком у своїй хаті, почав було турбуватися, але далі, зваживши, що козак неодмінно повинен буде ввечері прийти до нього, заспокоївся і, нап'явши свого найкращого лапсердака, пішов до найлютішого ворога грецької віри і козацтва – Пшевра Єзуїтського монастиря. Примітка. Пшеор і ігумен. Пшеор Дукша весь той день був дуже заклопотаний. Ранком він був на нараді у коменданта, при якій була вирішена одна дуже таємна справа. У Львові було мало припасу харчів. У передмістях же, де тепер розташувалися козаки, були цілі скиртини з молоченого хліба і повні амбари зерна та борошна. Багато під час наради розмовляли, сперечалися і докоряли радники один одного, а ні до чого не договорилися, поки врешті Пшеор Дукша не сказав страшного слова «Передмістя треба спалити». Спочатку всі злякалися думки, щоб лишити без притулу стільки людей, тільки жило по передмістях, та скоро Дукша всіх заспокоїв. «За ким пани побуваються?» – спитав він. «Зараз у передмістях лишилися самі схизматики». Католики ж всі збіглися сюди. Ці слова рішили долю передмістів, і Пшевру єзуїтів було доручено впорядкувати підпал Галицького передмістя, а Пшевру кармелітів – Краківського. Повернувшись з наради, Дукша зібрав до себе 10 найслухняніших ченців і звелів їм перше всього заприсягти на Христі, що вони нікому не розкажуть про те, про що він їм буде наказувати. І тут же наказав – щоб увечері вони переодяглися міщанами, пішли в Галицьке передмістя і підпалили його в 10 місцях. Не вспів Пшеор
вирядити ченців, як йому сказали, що до нього домагається доступитись невідомий жид. Збагнувши, що по-дурному жид не насміє прийти до нього, Дукша звелів допустити його. Лейба увійшов, низько кланяючись. «Може, мені й не годиться уступати в світлицю до найяснішого пана Пшеора, та тільки бажання зрятувати і ваші, і наші святі церкви від наруги гоїв-схизматиків примусили мене до того». «А що саме ти маєш говорити?» – сказав Дукша, сидячи в своєму високому і великому кріслі, що скидалося на королівський престол. Лейба знову низько вклонився. «Я нікчемний жидочок, все думаю собі та гадаю, чи не добре було б нам захопити якогось з прибічників Хмельницького? Чи не згодився б тоді цей злодій за викуп свого товариша одійти геть от Львова?» «Ну що з того?» – гостро сказав Дукша. «Зрозуміло, що це було б добре. Отож я так міркую», – витягши вперед свою довгошию голову, говорив далі Лейба. «А пан Кшеор не пошкодів би грошей, аби дістати собі до рук найближчого приятеля козацького гетьмана полковника Чорноту». «На це я не пошкодів би грошей. Та чи можливо ж за гроші це зробити?» Лейба лукаво повів очима. «Коли б мені гроші, то я зумів би це зробити, найясніший пане Пшеоре». «А як би ж ти це зробив?» «Проте найясніший пане знає тільки старий Лейба. Знаю, що ви жиди лукаві, як гади, з огидою на виду», – сказав Дукша. «Та тільки я не дурник, щоб дати тобі гроші, може, за брехню. Скільки ти вимагаєш грошей за Чорноту?» 5000 злотих. «І у тебе повернувся язик просити такі гроші за козака?» «А він не простий козак, а полковник, та до того ще й військовий обозний». Пшеор вагався недовго, гроші він мав дати не свої, а монастирські. Спокуса ж мати в своїх руках таку близьку до Хмельницького людину була дуже велика, бо від нього можна було допитатись про всі заміри козацького гетьмана і приборкати привіття козацького війська погрозами замордувати його найближчого товариша. «Твоя жінка і діти тут, у Львові?» – спитав Дукша Лейбу. «Тут найясніший Пшеоре. Так ти приведи їх сюди, до мене у заставу, а я тоді дам тобі ті гроші, що ти просиш. Коли ж ти приведеш до моїх рук Чорноту, то візьмеш свою жінку і дітей додому». Лейба мало не підскочив з радості, але вдержався і, відповівши про свою згоду з низькими поклонами, покинув монастирські покої Пшеора. Чорнота повернувся до Лейби тільки ввечері і застав його самого. «Ай-вай, вельможний пане!» – зустрів жид козацького полковника. «Чи можливо ж вам так довго ходити вулицями? Боронь Боже, трапилася б яка пригода! Вже смерклося, то нам час іти!» «Ну і добре, що не доведеться довго сидіти в твоєму смердючому кублі. Підемо!» На вулиці було хмарно і вітряно, вихор свистів по високих шпилях костьолів, скидав з дахів будинків важку черепицю і грюкав хвіртками та ворітьми. «От саме добра година, щоб панові тікати», – сказав Лейба, коли вони наблизилися аж до брами монастиря. «Я виведу пана аж за окопи». Скоро вони перейшли монастирський двір і уступили в ті саме суточки, що вони ними йшли сюди. Там було темно так, що хоч в око стрель. Чорнота хотів було взятись за лапсардак Лейби, щоб не стиряти його, та не намацав його ні спереду, ні збоку себе. Жид зник, немов крізь землю провалився. «Де ж ти, єретичний сине?» – гукнув козак, простягаючи руки наперед себе, щоб не вдаритись об стіну. Тут раптом Чорноту схопили скільки пар рук під сілки, нап'яли йому на голову якийсь лантух, звалили на землю і, зв'язавши руки й ноги, понесли невідомо куди. Все те сталося так несподівано і хутко, що Чорнота не вспів навіть вихопити свого ножа, щоб оборонитись. Він і не щувся, як його понесли вже по сходні вниз, а куди несли, хто ніс і нащо несли, того він ніяк не міг зрозуміти. Коли через якийсь час козака спустили з рук і, поставивши на кам'яну підлогу, зняли з голови його лантух, він побачив себе поміж кількох черниців у досить великому льосі. При світлі лоєвої свічки чорні постаті тих,
чернеців з нап'ятими на голову високими гостроверхими відлогами здавалися пекельними примарами, що зібралися сюди на погибель людям. І хоч який одважний був Чорнота, а з несподіванки і в нього пішов поза шкурою мороз. Проте козак не вірив в нечисту силу, скоро опанував себе і, гадаючи, що сталося якесь непорозуміння, звернувся до ченців досить спокійно. «Нащо ви мене взяли? Адже я йшов за Лейбою, а Лейба за мене заплатив». Замість відповіді чернеці почали трусити Чорноту і, витягши з халяви його ножа, одібрали, облапавши добре всю його одежу, нарешті посадовили на ослін. «Зараз сюди прийде сам Пшеор і буде з тобою розмовляти», – сказав один з ченців і вийшов з льоху. Чорноті стало моторошно, він зрозумів, що потрапив до рук єзуїтів, і знав, що ті не мали звички випускати козаків своїх рук живими, бо і козаки, піймавши їх, не милували. «Проклятий Лейба продав мене», – подумав він. В лісі стало тихо, мов у домовині черниці знову стояли понавколо, нерухомо і мовчки, мов примари, топили в ньому свої очі з-під своїх чорних відлог. А через кілька хвилин Чорнота вже не мав сили видержувати їхні настирливі погляди. «Чого баньки повитріщали?» – сказав він сердито. «Не бачили козака чи що? Знаю вже, що шкуру з мене живого будете драти. Дивіть, коли ваше щастя. Було б і вам те саме ще позавчора, коли б гетьман не спинив моїх козаків». Черниці стояли так само мовчки й нерухомо. Це дуже дратувало Чорноту, і невідомо на чому б воно скінчилося, коли б під той час у льох не увійшов Пшеор. Попереду Пшеора несли два паникадила з запаленими свічками, а позаду високе з рівною спинкою і великими м'якими поручнями крісло. Подивившись на Чорноту зблизька, він сів у крісло і спитав: «Ти козацький полковник Іван Чорнота?» «Справді», – відповів Чорнота, – «мене хрестили Іваном, а товариство обрало полковником. Якщо ти подаси слово поводитись тихо, мирно, так я зволю тебе розв'язати». Козак похитав головою. «Того вже я не знаю, як будуть себе поводити. Може, пан Пшеор лаятиме козацтво або мою віру, так я того не подарую». «Все одно», – сказав Пшеор, – «твої змагання були б даремні, бо тут моя влада, моя і сила». «На те б я не зауважив, що твоя тут влада», – гостро відповів Чорнота. «А ліпше лиши мене зв'язаного». Пшеор здивовано подивився на гордо підняте чоло козака і почав говорити до нього чемно і лагідно. «Я чув, що ти маєш шляхетське виховання і освіту, і через те став дорадником гетьману Хмельницькому. Я не вчиню тобі нічого лихого і навіть випустю на волю, якщо ти напишеш гетьманові листа про те, що у нас у Львові дуже велика сила, і що ти не радиш йому добувати місто». «Ова», – кипкуючи сказав Чорнота, – «тобто, щоб я збрехав? Яка тут у вас сила? Я ще вчора добув би вас, коли б гетьман не спинив». Очі Пшеора засвітилися лютим світом, і, вдаривши рукою об поручень крісла, він скрикнув: «Ти повинен написати Хмельницькому те, що я тобі кажу». «А як я не послухаюсь?» – завзяттям в голосі сказав Чорнота. «Тоді ти вмреш. Роби своє діло, коли твоє щастя», – рішуче відповів полковник. «Козаки не продають своєї честі заради нікчемного животіння, як те зробили легкодухі ляхи під Корсунем та під Пилявою». Пшеор гнівний скочив на ноги. «О, проклятий схизматик! Ти, я бачу, запеклий злодій! Та тільки в мене є деякі пособники, що примусять тебе зробити те, чого я схочу. Відчиніть запону», – додав він до ченців. Чорнота глянув той бік, куди показував рукою Пшеор, і тільки тепер помітив, що у льосі одна стіна була зап'ята запоною. Та запона враз захиталася і розійшлася надвоє, а за нею на полицях, гаках і просто долі виявилося кілька десятків струментів та приладдів задля катування людей. Були тут залізні панчохи, що, розпікши на вогні, одягали людині на ноги. Були шила, щоб виколювати очі. Десятки всяких жигалів, щоб пекти ними людське тіло.
ножі великі, менші, щоб вирізувати з шкури ремінці, гострі клещі, щоб ними виривати з живого тіла шматки м'яса, залізні каптани з гострими цвяшками всередині, щоб надівати їх на людей, крісло з цвяшками на сидінні, колеса, схожі до прялок, щоб ними вимотувати з людей жили, і ще багато такого приладдя, що Чорнота не міг і вгадати, до чого воно. Защеміло у козацького полковника серце, коли побачив він усі ці струменти, бо розумів, що з них досить було покуштувати одного, щоб уже не жити на світі або лишитися навіки калікою. Хоч він і знав, що гетьман і без його листа не буде добувати Львова, а проте не хотів зганьбити себе брехнею і написати такого листа, якого вимагав Пшеор. «Дістався ворогам до рук, то треба загибати», – рішив Чорнота, і, вдаючи себе цілком байдужого до того, що бачив, проказав: «Твоє щастя, єзуїте, починай». Очі Пшеора тепер горіли, як у звіра, що почув свіжу гарячу кров. «Одягніть йому на ліву руку рукавицю», – сказав він до ченців. Один з черниців зняв зака довгу, аж по лікоть залізну рукавицю з голками всередині і, розчиняючи її надвоє, сказав: «Обидві б разом краще. Справу і підождемо, щоб було чим писати листа», – відповів Пшеор. «Я все тіло йому пошматую, все знівечу, тільки праве око та праву руку лишу». Поки єзуїти захожувалися біля козака, Лейба правив своє діло. Як ми вже знаємо, він не хотів губити Чорноту, через якого так розжився, і до того мав на мислі, визволивши його, дістати од нього в подяку ще добрий стовп грошей. 200 злотих знайшли йому 2 щирих прихильників між прислужниками Пшеора, і він намовив їх вбігти в льох, де починалося мордування Чорноти, і перепинити те мордування, налякавши Пшеора, а виходячи з льоху, не замикати дверей. І от у ту саме хвилину, коли чернець Кат хотів надівати козакові залізну рукавицю, двері в льох з грюком розчинилися, і на порозі з'явилося 2 ченців. «Пане Пшеора, горим! Полум'я досягає покрівлі костьолу!» Пшеор зрозумів, що його наказ вже виконано, передмістя горять і вогонь загрожує монастиреві. Доводилося почекати з кривавим бенкетом. «Ну, підожди до ранку, запеклий схизматик», – з погрозою сказав він Чорноті і хутко пішов з льоху, гукнувши ченцям вже з-за дверей, щоб вони замкнули в'язня. Черниці натовпом побігли за Пшеором, двері грюкнули, залізний засов брязнув, і все в льосі стихло. Невесела ніч мала бути Чорноті. Доводилося всю ніч сидіти прив'язаному, чекаючи на другий день мордування. Проте козак був байдужий до всього. Він пригадав слова коханої дівчини про те, що вона не хоче бути козачкою, і це полегшало йому звикнути до думки про смерть. Сумні міркування козака перебили скрипіння біля дверей засову. Чутно було, що хтось помалу його відсовує. Згодом двері заскрипіли і відчинилися невеликою щілиною, а у тій щілині Чорнота побачив довгий закарлючений ніс Лейби та одне з єхидних його очей. Далі врешті двері відчинилися, і Лейба вужем проліз у льох. «Ой, бідний пане!» – почав він, зачиняючи за собою двері. «Чи не зробили вам чого лихого?» «Ти чого, Іудо, прийшов?» – загидуй на виду, спитав Чорнота. «Сам продав мене єзуїтам, а тепер прикидаєшся, наче шкодієш. Нехай підо мною земля репне, нехай лопнуть мої очі, нехай я шабаша не діжду, коли я зрадив у чомусь пана полковника», – клявся Лейба і разом почав розв'язувати Чорноті руки й ноги. «Щоб я зрадив того пана, що зрятував мене від смерті, скарай мене, Боже! Коли я довідався, що пана захопили єзуїти, я зараз же кинувся додому, забрав усі, які були в мене гроші, і, прибігши сюди, откупив отих ченців, що вбігли і налякали Пшеора, і тих, що не замкнули дверей, а засунули тільки засова.
Я не пошкодів всього свого, що загорював за свій вік, щоб тільки зрятувати пану Чорноту з біди. Бо знаю, що пан не скупий, як повернеться до козацького табору, то перейшле мені і всі ці 10 000 злотих, що я витратив його рятуючи, і ті, що ще маю витратити, тікаючи зараз же зі Львова, бо Якачука мене тепер Пшеор так замордує в цьому самому льосі на смерть за те, що я визволяю свого дорогого пана. «Чи ти не сказився, христопродавець?» – скрикнув Чорнота. «Де я візьму такі гроші? Пхе, 10 000 злотих! Та у пана гетьмана Хмельницького тепер повні кухви золотих дукатів стоять. Так хіба він за життя свого товариша пошкодіє кілька тисяч злотих?» Руки Чорноти були вже розв'язані, і він зараз же отпихнув от себе лейбу. «Чого ти тулися до мого носа своїм смердючим лапсардаком? Гей, к бісам! Тепер вже сам розплутаюсь». Він хутко розмотав останні мотузки і став на ноги. «Тепер скоріше виходьмо», – взяв Чорноту за руку лейба. «Почекай, жиде», – відповів той. «Ось я раніше поламаю їм всі їхні інструменти, щоб не було чим мордувати людей». Козак кинувся до полиць і почав розкидати і ламати всі єзуїтські приладдя. Лейба жахливо хапав його за руки, благаючи спинити свої заходи і не губити себе і його, та Чорнота не звертав на нього уваги і, побачивши, що залізні інструменти од рук мало псуються, вхопив молот, що ним єзуїти перебували мученикам маслаки, і почав трощити ним все, що кидалося в очі. Грюк і брязкання розійшлися по всіх льохах. Якщо ченці і не почули гупання молоту, так тільки через те, що на дворі в монастирі стояв під той час такий самий грюк і галас. Нарешті Чорнота втомився і покинув молота на превелику радість лейби. Взявши тоді до рук свічку, вони вийшли з льоху. За дверима був ще другий довгий льох з залізними обручами побіля стін. «Отут, – сказав лейба, – вони прив'язують тих, кого мають мордувати. Чернеці мені говорили, що останні дні єзуїти покинули вже мордувати схизматиків, бо не мають часу. Тепер вони заманюють хрещених у свій двір хлібом і прямо кидають живих в колодязі або труять їх, як пацюків». Проминувши ще кілька льохів, Чорнота та Лейба почали підніматися по східній вгору і наблизились до тих самих суточок, де козацького полковника було захоплено. З тих суточок, не вважаючи на зачинені двері, чутно було галас і метушню людей. Лейба загасив свічку і, відчинивши двері, потяг Чорноту в натовп. Той натовп щільною масою сунувся з передмістя до Львова, рятуючись від пожежі, і потяг було за собою Лейбу з Чорнотою, але останній, наставивши уперед своє могутнє праве плече, почав прокладати собі стежку до хвіртки, і хоч надсила, все-таки продрався вперед і вийшов на повітря до окопів. Тут перед очима козака розіслалося вогненне море. В передмісті палали сотні стогів сіна, скирти соломи, клуні, кошари, будинки і навіть церкви. От великого полум'я схопився вихор і, піднімаючи цілі снопи запаленої соломи та оберемки сіна, крутив їх в повітрі і розкидав разом з безліччю іскор на інші будинки. Долітали ті вогняні факели і сюди, до монастиря єзуїтів, і вони то й викликали переляк між ченцями. Мешканці передмістя, міщани, рятуючись від вогню, бігли у Львів, так само, як і голуби, що, покинувши свої захоплені вогнем кубла під стріхами, кружляли осяяні полум'ям по повітрі над Львовом. Гомін та голосування людей разом з виттям собак доповнювали гармидер, і хто був свідком тих подій, не забув їх уже на все своє життя. Оглядівшись навкруг себе, Чорнота ніде не знайшов лейби, і, гадаючи, що той не мав сили видратись з сутичок проти течії людей, пішов сам, і не на місток, а на знайому вже стежку через рівчак і попрямував до козацького табору. Через пожежу в передмісті й турботу Хмельницький не спав, і Чорнота, прибувши до нього мало не до світу, розказував йому про все, що бачив і чув у Львові. Почувши про те, як ксьонзи-єзуїти мордують у Львові українців і як вигублюють їх, Хмельницький дуже обурився і, стиснувши свої рясні брови докупи, грізно скрикнув:
не подарую цього ляхам. Як впустю в місто Перебийноса, так тоді у ляцької крові козаки по Львову човнами будуть їздити». Проте цей вибух гетьманського гніву і почуття помсти продержався в серці його недовго, і на прохання Чорноти дозволити йому штурмувати завтра Львів, гетьман знову ж таки не дав згоди. «Не бажано мені нічого такого робити, щоб навіки розірвало наше єднання з Річчю Посполитою. Жили ми з нею кілька віків, воронячись купно од невірних бусурманів, і, на мою думку, годиться нам жити спільно з поляками і надалі. Покарав я панів та гетьманів польських за їхні кривди, збив їхню пиху, та на тому і скінчити треба. Проти короля я не піду і руйнувати таке славне місто, як Львів, не буду. Аби тільки зрозуміли ляхи, що з нами годиться їм поводитись як з рівними, а не як з бидлом. Нічого того, про що ти думаєш, вони не зрозуміють, – відповів Чорнота. А те, що ти лишиш єзуїтів та кармелітів без кари, вони зрозуміють як твою несилу і гірше не згодяться зректися панування на Україні. Дозволь мені хоч той монастир зруйнувати, де мене хотіли мордувати. Ну, нехай буде по-твоєму, – сказав Хмельницький після невеликої мовчанки, – помстися за себе і за наших замордованих людей. Зруйнуй монастир. Та тільки гляди, в місто не вдирайся, бо не будеш тоді мені приятелем. Чорнота хоч і неохоче, а мусив задовольнитися тим, що дозволяв гетьман. На другий день ранком Чорнота з двома полками козаків наблизився до єзуїтського монастиря. Дим від пожежі передмістів застилав ще всі околиці, і військовий обозний зміг підкотити гармати непомітно для поляків мало не до самих мурів. Знизу Чорноті добре було видно башти і шпилі львівських костьолів, полякам же зверху за димом зовсім не видно було козаків. По стінах та біля монастирської хвіртки товпилися ченці й жовніри, не сподіваючись нападу. По гаслові Чорноти враз випалили 10 козацьких гармат, із шпилів костьолів полетіли черепиці й дошки, а з мурів посипалася цегла. Ще дужче, ніж уночі, заметушилися черниці єзуїти. Похапцем замкнули в них хвіртку і підперли її зсередини колодами, а на мури почали вибігати пушкарі, щоб направляти гармати на козаків. Та було вже запізно. Гармашів козаків вбивали з рушниць, а ядрами своїх гармат на тріски побили хвіртку й колоди, та перебігши через рівчак, вдерлися в ті самі суточки, що по них Лейба проводив Чорноту. Найняті за гроші польські жовніри зразу порозбігалися і утекли з монастирського двору в місто. Українці приєдналися до козаків, ченці ж хоч і змагалися, та недовго, і побачивши, що Пшеор, захопивши шухлядку з золотом, подався за браму у Львів, почали тікати слідом за ним. Через кілька хвилин козаки вже хазяйнували в монастирі, одмикали всі келі, церкви, каплички, льохи. В одному з льохів Чорнота наткнувся і на Бурлюка, що про нього чув розмову двох перекупок у Львові. Він, що терматив ришами, сидів прикутий ланцюгом до стіни і сподівався собі сьогодні смертної кари. Як самому Христу зраділи в'язні козакам, і, плачучи з радості, розказували, що забрано їх сюди було за те, що вони кували зброю для повстанців. По намові Бурлюка Чорнота пішов з козаками на другий монастирський двір, і там знайшов набитий трупом колодязь, засипаний зверху землею, а поруч ще нескінченний другий глибокий колодязь. Таким чином оповідання, що їх Чорнота чув на базарі від Лейби, справдилися. «Кари ляхам! Смерть всім єретичним синам!» Почали гукати козаки, запалившись помстою. Але карати було нікого. По різних кутках монастиря лежало всього кільканадцять трупів ченців, що не успіли втекти. Останні ж були вже за брамою. Приходити за котру козакам заборонив гетьман. Лишивши в монастирі полковника Бурлая з гадячанами,
Чорнота порадив йому витягти гармати на дзвіниці костьолів і палити звідтіля на місто. А щоб не пошкодити своїм, українцям, направляти гармати головним чином на найбільші будинки заможних польських панів. Сам Чорнота покинув монастир і, взявши з собою сотника Крицю з його сотнею козаків, поїхав шляхом навколо Львова, щоб обдивитись, як можна обложити місто з півночі так, щоб перетяти всі шляхи до Львова і примусити поляків, як того хотів гетьман, одкупитись від козаків грішми. Недомислі було Чорноті те бажання гетьмана. З того, що він бачив у Кателицькому монастирі, йому довелося ще більше впевнитись у своїй думці, що провалля між поляками і українцями все глибше і ширше, і неможливо вже не те, що засипати те провалля, а навіть містка через нього перекинути. А на думку козацького полковника, кінець боротьбі з поляками і воля України могли статись тільки після повного знеможення Польщі. А для того, на його думку, гетьманові треба було не гаючись користуватись своєю перемогою і якнайскоріше добивати підбитого ворога, поки не вдасться, добувши Варшаву, наступити йому на горло. Міркуючи так, Чорнота волів серцем, передбачаючи, що через вагання гетьмана Україні доведеться ще багато пролити крові своїх синів, а може й знову бути у польськім ярмі. Серед полковників козацького війська однодумцями Чорноти були Богун, Нечай та Джелялій, і з ними тільки він і поділяв свої невеселі думки. А вже цілу годину їхав Чорнота в задумі, обдивляючись на яри та горби, розкидані могутньою рукою природи навколо Львова. По тих ярах та байраках треба було завтра порозстановлювати залоги, і тепер військовий обозний обдивлявся, як зручніше те зробити. Так наблизився він до Лисої гори, що високо піднімалася на півночі від Львова. На тій горі стояв дуже давній замок галицьких князів з польською залогою. Чорнота і Криця, їдучи пологом, любували на високий замок з його, здавалося, недосяжними баштами, коли несподівано з вікон башт пішов сивенький димок, і по долині розійшлася луна від вибухів рушниць і від гомону й гвалту людей. Що робилося в замку, зрозуміти було нетрудно, бо понавколо нього можна було помітити цілі натовпи людей. Очевидячки, козаки добували замок, хоч, як Чорнота знав, наказу на те гетьмана не було. Полковник прискорив свого коня, але поки він наблизився до замку, на башті його вже піднялася біла хустка, і постріли з вікон припинились. А знать було, що поляки складали зброю, бо всі натовпи, що були навкруг замку, тепер посунули у двір. Вбігши слідом за натовпами під замкову браму, Чорнота побачив, що замок добули не козаки, а галицькі повстанці, що не мали в руках ніякої зброї, опріч Київ. Піднявшись після приходу під Львів козаків з України, вони скінчили вже розправу з своїми панами по їх оселях і, слідкуючи за втікачами, доступилися до північного львівського замку. Трупи галицьких кияшників, що валялися понавколо замку, свідчили, що селяни не шкоділи свого життя, добуваючи ворогів. Коли кінь Чорноти вбіг у двір, козацький обозний, не вважаючи на те, що був загартований в бойовищах, вжахнувся. Посеред двору кількасот поляків, покидавши зброю, здіймали руки до неба, благаючи в селян милосердя. Кияшники ж, не звертаючи уваги на їхні благання, розбивали їм голови важкими грабовими кийками. Дехто з поляків, рятуючись від Київ, бігав по двору або ховався під вози і за інші заслони, та це не помагало. Їх витягали звідтіля, і скоро голови нещасних під ударами страшних Київ хряскали і кололися, мов гріхи. Кров і мозок розліталися в усі боки, обкропляючи і людей, і будинки, і землю. «Ганьба на вас!» – гукнув Чорнота до кияшників. «Стійте! Вороги ж склали зброю і віддалися на ваше милосердя. Нащо ж ви вбиваєте неузброєних?» «Знаємо вже ми їх добре, наших гнобителів!» – гукали у відповідь галицькі опришки. «Тепер вони на вколюшках!»
А як ви підете од нас в Україну, то вони знову візьмуться нас катувати, ще гірше, ніж до цього. Від ляха зрятуєшся тільки тоді, як об'єш його. Наказую вам владою і словом гетьмана, спиніться!» Гукнув Чорнота і зволів криці заступити поляків своїми козаками. Деяк козакам пощастило оборонити поляків, та тільки нескалічених між ними було вже небагато. Всіх бранців козацький обозний звелів пов'язати і під вартою вирядив до козацького табору. Сам же з крицею поїхав далі шляхом до Краківського предмістя, лишивши опришків незадоволеними. Коли вони од'їхали від північного замку, гонів з п'ять, і піднялися на бугор, криця спинив Чорноту за руку. «Бачиш, од Львова встає шляхом Курява. Певно, хтось з ляхів тікає». Курява справді хутко посувалася шляхом у бік козаків, далі ж почала зникати в Байраці. «Прямують на Варшавський шлях. Треба перепинити. Може, якісь вельможні або вісники?» Козаки поїхали далі на переріз Варшавському шляху і теж почали з'їздити в Байрак. Через невеликий час вони почули тупотіння коней і гуркіт колес. Чорнота спинив козаків, дожидаючи, поки втікачі наблизяться. І скоро з-за кущів вибігло три пари коней, запряжених у великий ридван з візниками напередку. «Стійте!» – гукнув Чорнота і підскочив разом з крицею до передньої пари коней, спинив їх за вішки. Втомить з ридвана пролунав постріл, і повз козаків з шипінням пролетіла куля. Від Балагулиш, що їхала позаду ридвана, почувся розпачливий гвалт знайомого голосу Лейби. «Ой, леле, тепер уже прийшов нам край! Ой, діточки ж мої любі, ой, поріжуть же нас всі гої!» Козаки миттє оточили ридвани, Балагулу, а декілька з них кинулися доганяти вершника, що їхав було поруч Ридвана, та побачивши козаків, кинувся тікати назад, до Львова. Передавши коней козакові, Чорнота наблизився до Ридвана. Там сидів пан Януш з своєю дочкою. У руці старого шляхтича ще курився від пострілу пістоль. «Знову він, о прокляття!» – скрикнув пан Януш, побачивши Чорноту. Тепер треба знову вернутися до останньої ночі у Львові. А сказавши тому, кого всім серцем покохала своє останнє прощай, Галина хоч і пішла за пораненим паном Преславом, що через неї постраждав, але не мала сили поратися біля його рани, увійшла в свою горницю і з риданням впала чолом на подушку, ховаючи обличчя від людей. Отсуравшись заради батька, любого козака, дівчина зрозуміла, що хоч і перемогла своє серце, та не стала з того побідником, бо от цього дня життя її буде не за життя, а за муку. Заставши дочку під той самий час, коли вона з риданням виливала свою розпуку, пан Януш з серцем смикнув її за руку. «Це моя дитина, родовита шляхтянка, так побувається за хлопом!» – скрикнув він гнівно. «Ти примусиш мене до того, що я тебе зручуся!» Галина нічого не відповіла батькові, але його нечемність і погроза в подяку за її офіру, замість ласки, якої бажало і шукало її серце, вкинули в душу дівчини отруту і навіки відкололи її від батька. А всю ту ніч у будинкові, де жив пан Януш, не спали. Спочатку був лікар і перев'язував пораненого, далі в місті почалася метушня з приводу пожежі на передмістях, а врешті вже світом до пана Януша прибіг Лейба, раючи йому взяти за 2000 злотих ридван до замостя і тікати з Львова. Проте страшно і згадати. Пан Януш все-таки вагався. Але після того, як Лейба повів його на башту і показав, що робиться на передмістях, він рішив їхати в Варшаву. Зразу ж почалися збори, та тільки поки
передав він пораненого пана Преслава до шпиталю, минуло півдня, і, виїхавши з Львова під вибухи козацьких гармат та серед великого замішання в місті, подорожні саме й потрапили на той час, коли Чорнота об'їздив околиці Львова. Ми вже знаємо, що пан Януш зустрів козацького ватажка прокльонами. А що ж сталося з Галиною? Зустрівшись очима з поглядом козака, вона палахнула рум'янцем і затулила собі вид руками. Їй соромно було дивитися у очі свого коханого, бо вона під час останнього побачення говорила йому нещиро, не те, що думала і почувала. А Чорнота неначе зрозумів це, бо з одного погляду на дівчину гнів його на неї і почуття помсти розвіялися, як дим. Немов їх і не було ніколи. А душею козака знову опанувало саме чисте й ніжне кохання до неї. А він стояв в замішанні, переводячи очі, то на повне гніву й прокляття лице старого шляхтича, то на ніжне обличчя своєї коханої, що визирало з-поміж її маленьких пучок. «Я не влучив тебе, проклятий шайтан з пістоля!» – гукав пан Януш, вихоплюючи шаблю з піхов. «А проте ти не візьмеш моєї дитини, поки я живий, та й помираючи я вб'ю її своєю рукою, щоб ти, хлоп, не став її володарем!» «Сховай свою шаблю, вельможний пане!» – сказав Чорнота спокійно і журливо. «Мені не треба такої дружини, щоб мною гордувала, не візьму я твоєї дочки в бранки. Кохаю я її як душу, тому, правда, та через те ж і не хочу користуватися своєю силою і владою. Вези свою дитину, куди віз. Я назвав би її своєю тільки тоді, коли б вона своєю волею прийшла до мене». Шабля в руці старого шляхтича спустилася донизу. «Проклинаю цей день», – сказав він, – «коли мені доводиться знову приймати милосердя від цього козака». В ту хвилину від балагули почулося репетування Лейби. «Ой, слава Богу, пустіть мене, пустіть!» Жид вирвався з рук козаків і опинився біля ніг Чорноти. «Ой, яке щастя! Ой, леле, тепер будуть живі і діти мої, і жінка, бо з неба Бог почув моє моління і послав сюди вас, пане Чорнота». Постать переляканого жида була така кумедна, що Чорнота не вдержався від сміху. «Чого ти так зрадів, жиде, неначе побачив рідного батька? Чи не думаєш часом, що я дам тобі 10 000 злотих за те, що продав мене єзуїтам?» «Не треба, ясновельможний пане», – скрикнув Лейба тремтячи. «Не треба грошей, тільки душу врятуй мою і моїх діточок. Нехай пропадають ті мої 200 злотих, що я витратив, визволяючи пана». «Ну що з ним робити?» – звернувся Чорнота до криці. «Не поганити ж нам об нього свої руки». «А що робити? Жид він як жид. За гроші й у пригоді стане, за гроші й батька рідного продасть». Чорнота витяг гаманця, одлічив кубку грошей і подав Лейбі. «На тобі, христопродавець, 200 злотих, їдь собі, куди їхав, та не попадайся мені вдруге на очі». Лейба з радісними очима підставив під гроші обидві свої брудні пригоршні, але тут йому впала в голову думка, що деякі козаки, побачивши в нього гроші, одлучаться від Чорноти, доженуть його на шляху, і тоді вже доведеться йому попрощатися не тільки з 200 злотих, а й з 1000 дукатів, що в балагулі лежали в мішечках під спідницею його рівки, а може навіть попрощатися і з душею. Лейба враз став смутний, схилив набік голову, проказав: «Спасибі вельможному панові полковнику за ласку до мене. Та за таку доблість не хочу я його грошей. Нехай ці 200 злотих підуть козакам на горілку. Візьміть, пане Криця, ці гроші та розділіть на козаків». З тим Лейба, тяжко зітхнувши, передав гроші Криці. Чорнота хотів було вже дати волю своїм бранцям, коли тут до байраку спустився натовп козаків, ведучи у поводах коня з блідим, як крейда, паном Струсем. Нещасний сподівався собі смерті і був ледве живий з переляку. «Ага, та сей мій знайомий», – сказав сміючись Чорнота.
Може, тепер, пане Струсю, ми з тобою станемо та поміряємося, чия шабля гостріша й довша. Змилуйся, з благання в очах сказав Хорунжий. От тобі моє шляхетне слово, що я назавжди зрікаюся панни Галини, тільки пусти мене на волю. Зрікаєшся того, що не твоє? Засміявся Чорнота. А оце вже дурниці, обізвався Криця, щоб озброєного ворога пустити на волю. Сьогодні ми його пустимо, а завтра він проти нас воюватиме. Байдуже, товаришу, перебив Крицю Чорнота. Такі польські вояки, як пан Струсь, нам на користь, бо вчать гусарів як тікати. До того ж, я не хочу лишити панну Галину на всю далеку дорогу без беседника. Коли вже милувати, так милувати всіх. Погадяйте коней. Чорнота махнув візникам, Ридван рушив, панна Галина одняла руки від свого обличчя і глянула на Чорноту очима повними сліз. Він зняв шапку і поклонився їй, гукнувши вслід: «Бувай щаслива, та не згадуй лихом!» Галина простягла до візника руку, неначе хотіла звеліти спинити коней, далі піднялася на ноги і обернулася, щоб щось крикнути тому, кого кохала. Але потягнена рукою батька впала на своє місце і почала битися в риданнях. А через день після виїзду пана Януша з Львова старшина цього міста, налякана з того, що козаки опанували верхнім замком і монастирем єзуїтів, прислали до гетьмана посланців просити, щоб він зглянувся на відування народу у Львові і одійшов від города. Хмельницький пристав на те з умовою, що Львів сплатить 200 тисяч злотих окупу, і через кілька день, взявши ті гроші, зняв з Львова облуху, давши незадоволеним з того полковникам обіцянку йти прямо на Варшаву. Проте в душі він вважив похід на Варшаву непотрібним і навіть шкодливим, бо в такому разі за Польщу міг би заступитись німецький цесар, і Україна опинилася б у скрутному становищі. До того ж, як ми вже знаємо, він мав ще надію жити з Польщею спільно, у згоді, і не хотів дужче дратувати поляків, та ще й у той час, коли вони саме обирали короля. Але і стати одверто проти бажання своїх підручних і війська він не зважувався, і щоб викрутитись з непевного становища, гаяв в поході багато часу, а дійшовши до замостя, став біля нього табором, неначе для того, щоб дати військові спочити. Тільки через 3 дні після того, як Чорнота, Богун та Нечай напосіли на гетьмана, доводячи, що час уже щонебудь починати, він поїхав разом з усіма полковниками і військовою старшиною оглядати ворожий город. Замостя, власність панів Замойських, було в ті часи найміцнішим городом в Польщі. Від нього до Варшави було не більше тижня походу, і тільки Замостя з його міцними мурами, великими гарматами та військом, зібраним паном Яремою Вишневецьким, заступало козакам шлях до столиці Річі Посполитої. За півмилі від Замостя є висока гора. На ту гору і виїхав гетьман з товаришами, щоб оглянути всі околиці кріпості. Тепер, після великих перемог над поляками, всі прибічники козацького гетьмана були вбраті пишно. А на всіх полковниках були саєтові, блакитні або жовті каптани, а поверх каптанів – кармазинові жупани з вильотами, підперезані всі були різнокольоровими китайчатими поясами, золототканними кінцями. Зброя ж у всіх була одвойована від поляків, найдорогша в світі, оброблена золотом та цяткована самоцвітами. Щодо коней, то вони були найкращі, яких колись бачили вільні степи понад Дніпром та Бугом. Під гетьманом же басував буланий огр арабської крові, дарунок кримського хана. Весь пишний натовп козацької старшини стояв на шпилі гори, оглядаючи далекий город. На південь від Замостя блискучою блакитною пеленою розлягалося велике озеро, а з півночі та з заходу можливо було наблизитись до Замостя, так зате з цього боку, від самого озера та аж до болот,
простягалися високі мури з необоримими грізними баштами. До сих-то мурів і повернула вся козацька старшина, щоб подивитись на кріпость зблизька. Що дужче вони наближалися до замостя, то стіни його і башти все вищили і врешті встали у всій своїй грізній красі. Вони були сажнів з 8 заввишки, башти ж піднімалися ще сажнів на 4 над стінами. Верхи стіни башт були помережені зубцями, а поміж тими зубцями чорніли жерла великих гармат. Упродовж всієї стіни, ближче до її верху, випинався вперед на дрівчак мурований пояс, такого вигляду, наче товщезний обруч, щоб до стіни неможливо було приставляти драбини. Під мурами чорнів глибокий повний води рівчак, а мости, які були перекинуті через той рівчак, тепер були підняті і притягнені ланцюгами до брам. «Бачили?» – з посміхом звернувся Хмельницький до старшини. «Я казав, що в замості нам меду не пити. Хіба що вхопимо біля нього шилом патоки?» Полковники дивилися похмуро. Всі добре розуміли, що козацькими гарматами таких морів не розіб'єш, рівчака нічим не закидаєш і драбин до стіни не притулиш. «Та й немає нащо нам цю патоку куштувати», – обізвався ясноокий богун. «От я радий, Іване, що ти тієї ж думки, що й я», – сказав гетьман. «А ти не дуже радій», – спокійно відповів богун. «Ти гадаєш, що я веду до того, щоб не йти на Варшаву? Я ж тієї думки, щоб лишити під замостям 1020 козаків, а з останнім військом простувати на Варшаву». «Правду, говорить богун, це найрозумніше, нема чого й вигубляти козаків під замостям. Обложимо його, нехай ляхи там пацюків їдять, а ми там часом будемо в Варшаві солодкі меди та венгерські пити». Але гетьман богунової ради й слухати не хотів. На його думку, поділяти військо взагалі було небезпечно, лишати ж ворога поза себе було навіть нерозумно. Даремно богун упевняв Хмельницького, що Вишневецького в замості немає, а що 12 000 війська, що там замкнулося, то все втікачі з-під Пиляви і ніколи не наважаться навіть носа висунути за браму. Він вперся на своєму, що не покине ворога поза себе. Після довгих суперечок слово взяв Чорнота. «Як не хочеш, пане гетьмане, за мості обминати, так треба його добувати». «Не буду й добувати», – коверзував Хмельницький, – «бо це було б божевіллям. А як не хочеш ані обминати за мостя, ані добувати його», – говорив Чорнота зовсім спокійно, – «то не треба тобі гетьманувати». «Як то?» – спалахнувши, спитав Хмельницький. «А так, що скинемо тебе з гетьманства? І от беремо булаву, доручимо її такому, що буде краще дбати про потреби рідного краю». Хмельницький, почувши, що говорив Чорнота, зразу ж аж зблід на виду. Далі ж увесь налився на обличчі кров'ю. «Коли б хто інший промовив він, а не ти, Іване, отаке мені сказав, я розтрощив би йому голову булавою. Який же божевільний візьметься добути за мостя?» «Я візьмуся», – відповів Чорнота. Саме втомить з башти кріпості пролунав вибух гармати, над головами козацької старшини прогуділо ядро. «Іди на за мостя проти моєї волі, коли маєш таку охоту», – голосно, щоб усі чули, проказав гетьман. «Я тобі не забороняю, тільки сам будеш і одвід за те давати». Тут з мурів замостя почувся другий вибух гармати, і ядро, вдарившись об землю недалеко козацької старшини, вкрило всіх курявою. Хмельницький повернув коня від замостя, і вся козацька старшина поїхала до свого табору. З другого дня Чорнота почав облогу замостя. Біля цього города, як і біля Львова, були передмістя. Оті передмістя Чорнота й постановив кілька козацьких полків, і з ними почав обкопувати город
із східного боку рівчаками і обсипати валами, щоб на тих валах поставити гармати. Разом з тим він почав одводити від замостя річку, щоб лишити місто без води, і, висушивши кріпосні рівчаки, зробити її легше приступною. Робота була забарна і важка, земля вже промерзла, і козаки, копаючи, і мучилися, і ремствували і на гетьмана, і на Чорноту. Через морози гетьманський табір був не в полі, а в селі Лабунях, біля лісу, за півмилі від замостя. Одній із хат того села жив і Чорнота. І щовечора він повертався сюди втомлений, холодний і невеселий. Єдиним його товаришем і бесідником у ті довгі осінні вечори була Христина. Від самої Пиляви вона їхала за козацьким військом в обозі. В ті ж дні, коли військо спинялося, Христина приходила до намету або до хати Чорноти, слугувала йому і розважала, як уміла. А вона знала про те, що козацький полковник закоханий у її вихованку Галину, і згадки про молоду панночку були найбільше улюбленою розмовою її з Чорнотою. Коли за часів облоги Львова Христина почула від полковника, що він бачив Галиночку, і які були з того наслідки, вона дуже тужила і шкоділа, що все сталося так несподівано, що вона не встигла побачитись своєю дитиною. «Вона кохає тебе, пане полковнику», – говорила Христина. «Сердешна дівчина боліє серцем за тобою та боїться батька. Батько ж її справді впертий і запеклий, із шляхетством своїм носиться, як списаною торбою. Коли б я побачилася з нею, я умовила б її покинути батька». Христині дуже хотілося довідатись, чи в замості пан Януш, чи поїхав далі. Це питання не покидало жінки, бо жити так довго, відокремлюючись від своєї укоханої годованки, тільки мурами кріпості, і не бачити її, було для Христини дуже тяжко. Вона часто ходила побіля мурів замостя з надією побачити свою панночку, і хоч цього і не траплялося, зате вона добре огляділа всі стежки до кріпості і одного вечора нагляділа, що селянок з молоком, маслом та овочем поляки щодня після заходу сонця впускають у кріпость, спускаючи для цього вузенький місток у далекому кутку кріпості з боку болотів. Чорнота, почувши про це від Христини, здивувався і хотів було постановити біля того місця залогу, та згодом передумав і звелів жінці нікому про те, що бачила, не говорити, маючи надію скористатися з тих відомостей, коли буде потрібно. З того дня він переодягся селянином, ходив вистежувати, якими шляхами приходять селянки, і впевнився, що через болота єсть ледве помітні стежки. Тоді в Чорноти виникла думка добути замостя штурмом з боку болотів, бо по всьому знать було, що звідтіля поляки не сподівалися нападу, і мури з того боку замостя були найнижчі. Тут саме сталася подія, що прискорила той штурм. Молоді козаки, що не бували в попередніх війнах з поляками і турками, і звикли до таких легких перемог, які були на Пиляві і після неї, тепер занудилися своїм довгим і тяжким пробуванням під замостям і разом з поспільством та кияшниками зібрали Чорну Раду, себто Раду без козацької старшини, і викликали на неї гетьмана. «Доки ми тут будемо мерзнути», – почали гукати козаки Хмельницькому, коли той став серед кола. «Чому не добуваєш замостя та не ведеш нас на Варшаву?» Гетьман почав умовляти козаків вгамуватись, доводячи, що їм, що добути замостя без великих гармат неможливо, та натовпи молоді і слухати про те не хотіли. «Що ж то за сором? Під Пилявою ми побили 100 000 польського війська, а тут ти боїшся 12.
Вони нас зараз на кріпості, як Ніта, складай булаву. Хмельницькому довелось скоритись. Він, затаївши в серці образу, подякував поспільству за бажання пролити свою кров за славу рідної України і проголосив, що накаже військовому обозному упорядкувати все, що треба, до штурму. Рада скінчилася на тому, що гетьман звелів викотити натовпом кільки кухов горілки, і через невеликий час задоволене поспільство щиро вітало і з честю проводило свого гетьмана. На другий день Чорнота почав похапцем закінчувати заходи до штурму. Він збудував з соснових колод височенну башту на колесах, щоб з її поміччю штурмувати город. Та башта була внизу така широка, що у ній містився цілий полк козаків. Наверсі ж вона вущила, хоч все ж таки і на самому версі містила кілька сотень вояків і кілька гармат. У середі башти малося три поверхи з невеликими віконцями для гармат та мушкетів, і по тих поверхах теж містилося по кільки сот козаків. Така дивовижна башта звалася в козаків «Гуляйгородиною». І Чорнота мав думку підкотити зроблену Гуляйгородину до кріпості, розігнати пальбою з мурів польське військо і, перекинувши з неї міст на мури, вдертись таким чином в замостя, або хоч налякати ворогів і примусити їх зігнати все своє військо на східну сторону міста, а північну лишити без оборони. Одночасно Чорнота наготовляв великі скирди в'язанок з лози та всякого хмизу, щоб тими в'язанками закидати рівчак з північної сторони города, на яку він і мав на мислі вдарити одночасно з нападом Гуляйгородини на східну сторону. Врешті були виготовлені ще й драбини, щоб ними лізти на мури, та такі довжелезні, що кожну драбину мусили переносити аж 50 козаків. І тоді Чорнота умовився з Хмельницьким, що надвечір другого дня гетьман вирядить Гуляйгородину, а з нею кільки полків, добувати східні мури замостя. А він же обійде лісом та болотами до північної сторони города і, діждавши в схованці, поки все польське військо збіжиться обороняти східну стіну, він закидає рівчак кріпості і по драбинах вдареться в город з півночі. Таким чином поспіх штурму залежав виключно від того, щоб Гуляйгородина притягла проти себе польське військо саме під той час, коли Чорнота з своїми полками наблизиться до північних мурів. Не дуже то спалося сю ніч Чорноті. Він розумів, що за нелегку взявся справу, проте він мав певну надію, що та справа вийде на добре, але тільки поляки не довідалися про те, що він обходить город з півночі. Поганий сон снився цю ніч і Хмельницькому. Йому уявлялося, що козацтво зібралося на Чорну Раду, понапивалося горілки і гукає йому, щоб він склав гетьманську булаву до столу та ще й нахваляється побити його киями. Дуже прикро було те гетьманові, а найдужче образило його те, що погрожували йому не реєстрові козаки і не запорожці, а саме поспільство. Білоштанники, косарі та кияшники-галичани, що і зброї до рук не вміли взяти, а не те, щоб, як запорожці, битися з лицарським військом. «Почекайте ж, бісові діти!» – гукнув гетьман ранком, пригадавши свій сон. «Навчу я вас, як скидати мене з гетьманства. От і вам пельку драти і голосувати на чорних радах. Хочете добувати замостя, то йдіть і добувайте». Під впливом почуття помсти звелів він половину черні загнати в Гуляйгородину, а другу половину вирядити з Чорнотою. Зробивши такий розпорядок, він до того ж прикликав полковника Головацького і звелів йому йти своїм полком позаду Гуляйгородини і не допускати нікого тікати з неї. Хто ж тікатиме, того рубати шаблями. Обходити замостя з північної сторони Чорноті треба було далекими шляхами. І через те він пішов до полків, які йому призначив гетьман з раннього ранку. Побачивши замість полків натовпи неозброєних селян,
Чорнота ремствував на гетьмана і лаявся, а проте відкладати справи вже не хотів. І, одібравши трохи зброї з певних козацьких полків, розділяв натовпи на сотні та курені і рушив до лісу, покладаючись на обіцянку Хмельницького доглянути за штурмом з східного боку города. Скоро після обідньої пори, коли Чорнота був ще милі за дві від замостя, до нього досягли вибухи гармат. То по наказу гетьмана покотилася Гуляйгородина і покотилася далеко раніше, ніж було потрібно. Дивовижна башта покотилася, та тільки ладу у ній не було ніякого. Чорнота стяг на неї аж 10 гармат, а Хмельницький не дав до тих гармат пушкарів. Людей у Гуляйгородині було як комашні, а стріляти було нічим, бо і рушниць було обмаль. Дати розпорядок усередині Гуляйгородини теж було нікому, бо старших не було призначено і ніхто не знав, що йому робити. Як тільки Гуляйгородина наблизилася до замостя, гонів за троє з мурів його почали палити в неї з великих гармат. Спочатку ядра не влучали, але далі одне влучило, і перебивши посередині башти колоду, надвою впало в натовп, покалічивши і повбивавши кільканадцять душ. Тоді і на Гуляйгородині люди кинулися до гармат і почали з них палити, та тільки ж що то була за пальба, коли посполиті не вміли до ладу навіть набити гармату. Ядра з Гуляйгородини або орали землю, або намагалися долетіти до неба. Ще скільки польських ядер прошуміло повз Гуляйгородину, вона ж все ж помалу посувалася до мурів, повних польського війська, мов примара на невидимих колесах. Аж ось велике ядро влучило прямо наверх Гуляйгородини, що був повний людей, почувся галас, стогін та прокльони. Верхня підлога Гуляйгородини залилася кров'ю розірваних на шматки людей, і та кров потекла в нижні поверхи. «Терпіть, брати!» – підняв голос до покалічених та наляканих товаришів невідомий підстаркуватий козак. «За святу віру та рідний край муку приймайте! От постривайте, я сам направлю гармати! Я повчу їх єретичних синів!» Спокійне слово досвідченої людини трохи вгамувало збентежених, і у кого були рушниці, ті почали палити з них на мури. Згодом от замостя почали вже долітати до Гуляйгородини і кулі, а то, мов, чмелі гули понад вухами козаків. То, застогнавши, билися об соснові колоди, то нарешті влучали в живе козацьке тіло і хряпали по кістках. Гармати по мурах щодалі все частіше викидали цілі снопи полум'я та великі руна сивого диму, лунаючи своїми вибухами по всіх околицях, мов грім з градової хмари. Незвичні до війни посполиті хрестилися, молилися, бо і зроду вони не те, що не бачили такого пекла, а й не чули, щоб таке бувало на війні. Що ближче підкочувалася Гуляйгородина до мурів, то все частіше й дужче били в неї великі ядра, чимало вже колод у ній було поперебивано, а по землі, де вона просувалася, лишалася вже кривава річка. Стогін та лемент піднімалися від Гуляйгородини до самого неба, а проте нікому з поспільства і в думку не впадало, щоб тікати з неї. Докотилася врешті скривавлена башта мало не до самих мурів. Уже можливо зверху її розглядіти на мурах різнокольорове вбрання та блискучу зброю поляків. Ось-ось можна буде докинути до ворогів навіть списом. Аж тут у вугол башти відразу вдарило три ядра. І геть вирвали з вугла кілька колод. Затрусилося, з того Гуляйгородина захиталася, почала хилитися набік і розсипатися, давлячи колодами тих, що були всередині. Жах охопив всіх, хто був на Гуляйгородині, а тут ще й підлога на вершку її розійшлася, і крізь колоди почали провалюватися люди й гармати на голови тим, що були на низу. З галасом тоді кинувся натовп недобитків своєї заклятої могили Гуляйгородини на поле, але й там чекала їх недоля, бо з стін замостя
летіли їм навздогін польські кулі. Полковник Головацький хотів було своїми козаками завернути по наказу гетьмана втікачів назад, та побачивши, що Гуляй-Гродина розвалюється, не наважився виконувати той наказ і пропустив втікачів до місця безпечного від куль. На полі біля мурів за мостя лишилася тільки велика купа колод і трупів, облитих кров'ю українських борців за волю своєї батьківщини. Недобре віщувало серце Чорноти, коли задовго до вечора пальба на сході припинилася. Проте, не відаючи, що сталося, він робив своє, діждавши вечора, посунувся з лісу на стежки поміж болотами до північної сторони за мостя. Попереду в нього йшло кілька сот козаків з рушницями, слідом кілька тисяч неозброєних селян несли оберемки хмизу, щоб закидати тим хмизом рівчаки. За ними 2,5 тисячі селян несли півсотні довгих драбин, зроблених так, щоб на всякій драбині двоє козаків мали лізти поруч. Позаду ж усіх ішли озброєні шаблями і списами козаки, що мали по драбинах штурмувати стіну. Знаючи про височинь мурів та глибочинь рівчака, Чорнота розумів, що вдертись на стіну йому пощастить тільки при умові, якщо він підійде до мурів і закидає рівчак потай від польських вартових. І через те він сам ішов пішки попереду козаків, показуючи стежку до того мосту, через який пропускали в місто селянок. Було вже зовсім темно, і доводилося добре придивлятися до стежки, щоб не потрапити в болото. Коли до мурів лишалося гонів здвоє, поперед нього виникла з темряви постать людини і з жахливим скриком кинулися бігти назад, до города. Догадуючись, що то був тікач з-за мостя, несподівано застуканий їм на своєму шляху, Чорнота мав за потрібне піймати його, щоб втікач, добігши до хвіртки, не збентежив би всю кріпость. З такою метою він кинувся доганяти невідомого, але той, побачивши погоню, вихопив з-за пояса пістоль і випалив в Чорноту. Куля не влучила, бо втікач поспішався, але все ж таки той постріл накликав на козаків нещастя, бо через хвилину на мурах заворушилися вартові. На гіршу біду з другої стежки Чорнота почув несамовитий скрик знайомого голосу рудого Лейби. «Ой, Ваймір, змилуйтеся!» Не вспів Чорнота гукнути до Лейби, щоб не рушився з місця. Як той кинувся тікати до кріпості, сотник же Кухольчук, що вів на тій стежці перед козакам, щоб не дати Лейбі втекти і виказати про них полякам, випалив в нього з рушниці і вбив сердешного на місці, збивши в кріпості ще більший бешкет. Козацький ватажок бачив, що доля йому не сприяє, та не такий вже він був, щоб легко скоритися зрадливій долі. Не маючи часу подивитись, що сталося з Лейбою, він кинувся вперед, щоб скоріше добігти до окопів, поки вороги не збіглися. «Швидше, діти, швидше до мурів!» – закликав він за собою козаків. «Закидайте рівчак, поки вороги не опам'яталися!» Кілька тисяч селян підбігало сотнями до рівчака, і в'язанки хмизу цілими хмарами летіли вниз, де замість води була сама Тванюка. Місток для піших людей поляки вспіли підняти зараз же після перших пострілів. Тепер же, як тільки почали козаки закидати рівчак, з мурів почали стріляти, спочатку тільки поодинокі вартові, але що далі постріли частішали, скоріше, скоріше, панове молодці, підбадьорював селян Чорнота, ходячи понад рівчаками, жвавіше тягніть драбини. В'язанки хмизу хутко летіли вниз, а дно рівчака щохвилини піднімалося вгору, та все-таки, щоб закидати рівчак, треба було немало часу. Врешті-таки в кількох місцях він був закиданий, і як морська хвиля підкочується до берега, так козаки прибігли через рівчак і спинилися тільки біля мурів. «Драбини сюди, драбини!» От підтягли й драбини і почали їх піднімати. Довгі були ті драбини, важкі. Треба було довгих дрючків, щоб їх підважувати. Довелося знову гаяти час, а проте в замості давно вже всі піднялися на ноги. Поки притулили козаки до стін драбини, на мури, до гармат, прибігли вже пушкарі, і перша ж гармата обсипала козаків залізними горіхами. Слідом прибіг з кількома хругумами жовнірів комендант, і після деякої метушні з мурів почалася рясна пальба.
Великий гомін збився біля мурів. Козаки вже лізли по драбинах враз цілими десятками, але жовніри кидали з мурів заздалегідь наготовлені каміння і навіть колоди, збиваючи з драбину низ і калічачи враз по кілька десятків козаків. Вже з півгодини лізли козаки на стіни, а ще ніхто не доліз доверху. Сум узяв козацьке серце. Попід драбинами вже лежали купи мертвих і скалічених, і всі побачили, що лізти на драбину – все одно, що йти на видиму смерть. Чорнота помітив, що козаки почали вагатися. «Не вернуся звідтіля живим», – рішив він, – «не дам зрадливому гетьманові з себе глузувати». «Панове молодці!» – гукнув він до козаків. «Брати мої, рідні, діти мої безталанні! Гузують з нас вороги наші на мурах! Святкують наше безголов'я! Не дало ж сміятися з себе! Не втопчемо козацької слави в болото! Кому мила Україна та дорога козацька слава? Гайда за мною!» З тим він вихопив з піхов шаблю, взяв її за поперек у зуби і кинувся на драбину. «Куди ти, Чорнота, схаменися, пожалій свою долю молодецьку!» – гукали до нього полковники. Але козаки знову палахнули одвагою. «Не дамо, пани, брати, самому обозному загинути!» – почали вони гукати. «Гляньте, як він дереться, що за лицар завзяти, аж любо глянути! Ну, ми всі на драбини!» От знову драбини почорніли од натовпів козаків, а попереду всіх, вище всіх, стрибаючи щебля на щебель, ліз Чорнота. Не вспіли поляки ні колоди йому назустріч покотити, ні камня кинути, як він опинився вже біля самого верху і, вихопивши з рота свою шаблю, вдарив нею по руках тому жовнірові, що силкувався зсунути його драбину набік. Ще одна шабля, і він на версі. Аж тут прямо проти нього вибухнула рушниця, і гостра біль пройшла йому крізь ногу. Захитався козак, нога залилася кров'ю, однялася, все тіло його замліло, його очах потьмарилося, і, впустивши з рук шаблю, впав Чорнота зверху драбини вниз. Охнули козаки як один, підняли з купи трупу свого ватажка, поклали його непритомного на ноші, і понесли геть від проклятого місця, де зазнали такої недолі. Лишившись без ватажка, козаки припинили штурм і, зібравши тих з покалічених, хто був ще живий, сумними рядами пішли поміж болотами назад до свого табору. Христина знала, що пан Іван, як вона звала Чорноту, повів військо на штурм Замостя, і весь день і ніч у непокої його дожидалася. Побачивши ж біля півночі, що Чорноту, блідого як крейда, несуть на ношах, вона сплеснула руками і заголосила, гадаючи, що він мертвий. Кохання козацького полковника до її годованки Галини приднило її з ним, і тепер стара жінка побувалася за ним, як за рідним. Козаки, несучи Чорноту поночі, дуже невміло перев'язали йому рану, так що поки полковника донесли до хати, він мало не зійшов кров'ю. Христина, живучи в Пилявському замку, була не останньою знахаркою, бо ті 7 років, що її годованка пробувала в монастирі, вона, живучи в добрих обставинах, допомагала людям в їхніх нещастях та хворобах. Вміла вона добре і рани перев'язувати, і зілля таке знаходити, щоб загоювало рану, бо в ті часи лікарі були тільки по великих городах. Простим же людям доводилося самим діходити, як лікувати і допомагати один одному при лихій годині. Не маючи своєї сім'ї, Христина і привчилася до того діла. Прочунявши з несподіваного горя і переляку, вона банила недужому рану і, глядівши його, повеселішала. Бо хоч ран було аж 2, одна менша, куди куля увійшла, а друга більша, кудою вона вийшла, зате маслак в нозі був цілий. Коли Христина знову почала перев'язувати рану, Чорнота застогнав з болю і розплющив очі. «Це ти, Христина», – сказав він стиха, – «а мені здалося, що вона.
Таке мені уявлялося, Христина, неначе вона мені рано оббанює, і так мені любо стало, що і не боліло. Коли б же то, соколе мій, мені те ще за більше б щастя було. Чого я, Христино, ні руки, ні ноги не зведу? Невже ж смерть мені прийшла з такої дурниці? Не турбуйся, соколику, живий будеш, одужаєш, та й знов конем гарцюватимеш. А вона тут, Христино, хто вона? Галюся? Як ти те знаєш? Рудого Лейби голос я біля замостя чув, а вони ж разом їхали зі Львова, то певно разом і у замостя спинилися. У ту хвилину до хати прибіг збентежений Криця. Що тобі, друже Іване? Та що мені? Хоч би й пропав, то байдуже. Нема кому плакати, відповів Чорнота. Ти скажи краще, хто мене зрадив, чому Гуляйгородина після заходу сонця не громила замостя? Бо її розбили ляхи з гармат ще до полудня. Там таке лихо сталося, що сумно й говорити, що народу загинуло. А де ж були наші гармати? Треба ж було бити з гармат на ляхів, щоб не дати їхнім гарматам розбивати Гуляйгородину. Кому ж було бити з гармат, коли на полі гетьман їх зовсім не виставив, а Гуляйгородину не дав пушкарів? Чорнота схвилювався і хотів підвестися на ліжко, але Христина спинила його, наказавши лежати спокійно. «А скажи, які полки були у Гуляйгородині?» – знову спитав товариша Чорнота. «То які ж там полки? Подніпрянська Харамжа та галицькі Кияшники». «Це зрада!» – трохи не крикнув Чорнота. «Ось хто зрадив мене і своє військо, і козацьку славу! Гетьман сам навмисне вигубляє своє військо! Доки ж ми будемо терпіти гетьмана-зрадника?» «Добре, товаришу, говориш, добре!» – почулося в сінях голос Хмельницького. І висока могутня його постать з'явилася на порозі. «А я й ліжко покинув та побіг мерщій до свого товариша-побратима, почувши, що його поранено. А він бачить, як мене ганить. Не підходь до мене, зраднику!» – проказав Чорнота з мукою на виду і одвернувся від Хмельницького. Гетьман наблизився до ліжка пораненого, ображений, похмурий, але, побачивши бліде і змарніле від муки обличчя свого улюбленого товариша, зразу засмутився. І на виду його відбився жаль і каяття. Деякий час Хмельницький стояв мовчки, голова ж його хилилася все нижче, і Криці навіть здалося, що з очей гетьмана скотилася сльозина. «Прости, товаришу», – пригніченим голосом сказав гетьман після довгої мовчанки. «Чи ж я того хотів? Чи на те сподівався? Чи не говорив же я тобі, що не хочу добувати замостя? Нащо ж ти пішов проти моєї волі?» «Так це ти помстився?» – обізвався Чорнота. «Добра ж у тебе помста. На мене розлютувався, а вигубив кілька тисяч неповинних людей. Та ще яких людей? Тих, що покинули й жінок, і дітей, та віддали своє життя тобі до рук. Тих, що як на Бога покладали надію на тебе, сподіваючись, що ти виведеш їх з ярма на волю. Ти ж не помислив нічого ліпшого, як послати їх до різниць. Геть же від мене, каїне, не побратим ти мені, як тільки одужую, так тільки ти мене й побачив». Хмельницький одійшов до столу і довго сидів біля нього, мовчки схиливши голову на руки. А в хаті стояла важка тиша. Христина і Криця почували себе ніяково і не знали, з чого почати розмову. Нарешті гетьман наче прочуняв і обізвався. «Христино, дай мені горілки. Тяжко мені від прокльону побратима, нехай, може, хоч горілкою заллю свої гори, що не розуміють мене навіть найближчі мої приятелі». Христина поставила на стіл сулійку з горілкою, дещо до закуски, Хмельницький налив дві чарки і звернувся до Криці. «Випий хоч ти, пане сотнику, зо мною, коли господар лежить». «Я, пане гетьмане, не звик пити серед ночі», – відповів Криця. Хмельницький хитнув головою. «Так, так, добре.
Це, мовляв, тільки ти, гетьмане, такий п'яниця, що серед ночі п'єш. Ну що ж, вип'ю й сам, коли всі мене цураються. Та ні, пане гетьмане, схопився щиросердний Криця. Хіба ж я цураюся, якщо вам самому сумно пити, так і я вип'ю. Він сів до столу насупроти гетьмана і випив разом з ним. «Послати треба ранком у Львів по найкращого лікаря», – сказав Хмельницький Криці, трохи заспокоївшись. «Не треба», – обізвалася, почувши те Христина. «Я йому скоріше вигою рани, ніж лікар». «Знахаруєш?» – глянувши на Христину, суворо спитав гетьман. «Ну, гляди ж мені, якщо за 3 дні Іванові не полегшує, то погано тобі буде». Хмельницький знову деякий час просидів мовчки замислений, далі ж налив собі чарку і, випивши її, сказав: «От так, пане сотнику, визволяв Україну од ляхів гнобителів Наливайко, визволяли Лобода, Трясило, Жмайло, Павлюк, Остряниця. А чого досягли? Не зуміли вони свою неньку визволити, а тільки тяжчого ярма їй добули. А я от зумів. Я погромив поляків під Жовтими Водами, під Корсунем і під Пилявою. Та як ще погромив? Так, як споконвіку ніхто їх не громив. Козаки побили ляхів, а не ти, — обізвався Чорнота. — Козаки та посполиті життя своє віддавали, а ти тільки дивився. Так, так, братику, козаки, — спокійно повів Хмельницький далі. — Хіба я ганю козаків? Та тільки вони й тоді не шкодили свого життя, як ходили з Павлюком, Гуною та Остряницею. А отже, не подужили поляків. А зо мною подужили. От ти й поміркуй, в чому тут річ. А тепер от, коли Богдан побив ляхів і вискиріб їх геть з України, як гній з пораненого тіла, тепер всі стали розумнішими за нього. Тепер уже годі слухати Богдана, тепер уже й іншого гетьмана можна обрати. Тепер уже Богдан зрадником став. «Не потурай ляхам, — обізвався Чорнота. — Не вигубляй козаків, не будемо зрадником звати. За що ти вигубив неузброєних людей в Гуляйгородині?» Гетьман підняв голову і, метнувши грізно очима, вдарив долоною по столі. «Щоб корились своєму гетьманові, а не гвалтували на чорних радах. Коли гетьман зумів перемогти польське військо, так він зуміє вдержати ту волю, що здобув Україні. Ваша думка така, що треба розвалити Польщу дощенту. Моя ж така, щоб жити з нею в вільній спільці, бо як розвалимо Польщу, то зараз простягають її сусіди, розтягаючи ж її, простягають і нас, що стоїмо на шляху. Між козаками і ляхами вже не може бути згоди, — обізвався Чорнота. — Буде, що Бог дасть. А треба дбати про те, щоб така згода була можлива. От тепер поляки обирають нового короля. Я написав до сейму, щоб обрали Яна Казиміра, бо вже з ним змовився. Україна при ньому буде вільним князівством в рівноправній спільці з Польщею. Якщо ж пани мене не послухають та оберуть королем когось іншого, так тоді я піду на Варшаву, настановлю королем, кого сам забажаю, і примушу панів робити те, чого я хочу. — Ох-ох-ох, — простогнав Чорнота, — мало що навчив тебе Чаплинський польського братерства, як засік на смерть твого сина і одібрав дружину. На обличчі гетьмана відбилися болючі згадки, і він схопився за столу. «Не нагадуй мені про те, що рве мою душу!» Він трохи походив по хаті і сказав спокійніше: «Того, що було, вже не повинно бути. Тепер пани повинні схаменутися і поводитись з нами по товариству. Ох, тяжке буде в тебе похмілля після ляцького меду, — не вгавався Чорнота. — Та шкода, що те похмілля буде не тобі самому, а через тебе і усій в країні». Хмельницький наблизився до недужого. «Ну, годі, Іване, сперечатись, — сказав він щиро. — Прости мене та спи спокійно.
«А я завтра знайду такого зілля», – обізвалася Христина, – «що недужому зразу полегшає». На дворі вже благословлялося на світ. Гетьман пішов з хати. Крицю ж Христина попросила лишитися біля недужого, бо сама лагодила йти по зілля. Через годину стара жінка ходила вже по пролісках, вишукуючи зілля. В голові ж у неї стояла все одна думка. Він мучиться і горить, мов, в вогні. Серце його прагне милування від руки тієї, кого покохала вона ж, що теж його кохає тут, за півмилі, і не знає того, не відає. Щиросердна жінка знайшла зілля для рани козака, надумала й того, як добути ліків для його серця. Весело повернулася вона до хати і, упорядкувавши все біля недужого, пішла по сусідах добувати дівоче українське вбрання. Шукати його було недовго, і в обід Христина повернулася до хворого. Надвечір же, нагодувавши обох козаків, попросила Крицю переночувати біля Чорноти, а сама, заховавши дівоче вбрання в кошик і заклавши його зверху буряками, пішла на вулицю. Стара жінка надумала скористуватися з того, що знала, як поляки пускали селянок в замостя на базар, і пішла на ті саме стежки, що ними напередодні ходив Чорнота з козаками. Біля мурів кріпості вона застала, що поляки копали ями і ховали повбиваних козаків. Біля мосту стояв вартовий, проте він не спитав Христини, а глянувши на її буряки, сказав: «Щастя твоє, що не приходила вчора, а то чи була б жива, і невідомо». Через хвилину Христина була вже за хвірткою в замості і пішла вулицями, розпитуючи про пана Януша. Пан Януш, прибувши з Львова до замостя разом з Лейбою, не міг їхати далі через хворобу Галини. Після останньої зустрічі з Чорнотою, коли козак знову мав дівчину в своїй владі і не схотів взяти, а пустив їхати з батьком, Галина почала ще дужче шанувати козака, але разом з тим засумувала і почувала себе ображеною. Дівчині здавалося, що коли б козацький полковник справді палко кохав її, то він не зрікся б її так спокійно, а взяв би до себе бранкою. А вона не мала сили зректися батька своєю волею, але у таємних куточках її серця жеврилося бажання, щоб Чорнота взяв її мимо її волі і тим заспокоїв її сумління. Лежала на ліжку. З батьком вона щодалі ставала більше непривітна і неввічлива. Що ж до пана Струся, так того після випадку під Львовом вона не хотіла й на очі свої пускати. Одні облоги козаками за мостя тяглися довго і сумно, в місті хоч і було досить харчів, так не вистачало доброї води, виїхати ж з кріпості було неможливо, бо всі шляхи заступили козаки. Через північну ж сторону поміж болотами можливо було пройти тільки пішки. Проте пан Януш неодмінно хотів покинути замостя, щоб у Варшаві розважити Галину і вибити з її голови, як він говорив, дурниці. А за порадою в цій справі він звернувся до Лейби. І той взяв 1000 злотих і пішов поміж болотами до найближчого села і, придбавши там верхових коней, хотів повернутися до кріпості за паном Янушем та його дочкою. Доля судилася так, що ця мандрівка Лейби була останньою. Він, вбитий козаком з рушниці, впав у густому чагарнику і лишився навіть непохований. Коли Христина увійшла в будинок, де жив пан Януш, він і Галина сиділи у їдальні, збираючись скоро йти по своїх світлицях на ніч. Побачивши свою мамку, Галина скрикнула і кинулася їй на шию. Здивувався і старий шляхтич, чи теж зрадів, діставши надію на те, що Христина розважить дочку і та легше забуде козака. Після довгого привітання стару жінку посадовили і почали розпитувати, як вона їх знайшла. Христина вигадала, що від Пиляви вона йшла пішки,
слідом за польським військом, що була і у Львові, та тільки після того, як козаки зняли облогу, а не знайшовши там пана Януша, придибила до Замостя. По околиці вона довідалася, яким способом люди ходять до кріпості, та і сама так прибула до них. «А того харциза, коли ти останнє бачила?» – спитав пан Януш. «Якого, пане?» «Козацького полковника Чорноту, що насмів важити на родовиту шляхтянку мою дитину». «Не бачила від самої пиляви?» – збрехала Христина. Слова батька обурили Галину. «Скільки вже разів, тату, – сказала вона, – я просила вас не ображати при мені Чорноту. Він певний лицар, а не харциз. Ви умисно мене дратуєте, хочете запровадити на той світ». Вона підвелася, обурена і гнівна, і, взявши Христину за руку, повела її до своєї світлиці. А там дівчина скоро заспокоїлась, і, посадовивши Христину поруч себе, почала горнутися до неї, як до матері. «Занедьгувалася я, Христе, – говорила вона, – виболіла душею. Батько став мені чужий, залицяльників вже, що він до мене підмовляє, я ненавидів». «Бідна моя дитино, – говорила стара жінка, глублячи свою кохану угодованку. — А він же тут, недалеко. Той, хто тебе так кохає, лежить тепер тяжко поранений. Та ще й чий буде живий? — Ой, нене, – скрикнула Галина, притуливши руку до серця, що гулко заколотилося в грудях. — Він поранений, він приймає муку. Чому ж ти не йдеш ходити біля нього? — Я біля нього від самої піляви. Твоєму батькові я говорила неправдиво. Тепер же я покинула пана Івана тільки для того, щоб привести йому тебе». «Як мене? Привести до нього?» – з хвилюванням спитала Галина. «Покинь, голубонько, їх, отих чужих тобі людей. Іди до того, хто кохає тебе, хто плаче і сумує за тобою. Щоб я пішла до нього сама, я дівчина і шляхтянка, то, може, він мене й не хоче». «Не хоче? Та він кохає тебе більше за власну душу. Він щоночі у вісні кличе тебе, милує і пестує. Моя ласка йому не мила, він плаче за тобою і хоче твоєї ласки. І ще ту ніч, як тільки унесли його в хату пораненого, він зараз же звернувся до мене сльозами на очах. «Ой, — каже, — Христино, як хочеться мені побачити Галюсю». Дівчина схопилася і заметушилася по кімнаті. «Він мучиться, він кличе мене. Я піду, Христино, я зараз же піду з тобою». Вона кинулася виймати шухлядок деякі свої речі, полізла в шафу за одежею, але Христина спинила її, сказавши, що вона повинна все покинути, за винятком хіба найдрібніших речей, і показала їй українську одежу сільської дівчини. «От я принесла тобі вбрання». Галина почала цілувати ту одежу, що їй подала мамка. «Серед людей в такій одежі я зростала, нехай же вона буде рідною мені одежею до віку». Дівчина радо хвилювалася, Христина ледве примусила її сидіти мовчки і тихо, поки засне батько. Тільки після третіх півнів Галина, переодягнена селянкою, вийшла разом з Христиною за хвіртку кріпості і, перебігши через місток, опинилася в вогкому повітрі болотів на узенькій стезці поміж гущавиною очерету, осаки та червоної лози. На сході небо вже побіліло і почало вкриватися рум'янцем нового дня. Все, що спало в цю осінню ніч поміж чагарниками, птахи й комахи почали перекликатися і прокидатися до нового життя. Єднаючися душею з усім, що було навколо, Галина почула в собі невідому їй до того жвавість та завзяття. І млявість та недуга одлинули геть, і дівчині здалося, що вона досі спала, а тільки тепер прокидається до нового життя. «Як тут любо поміж очеретами!» – скрикнула Галина. «Тут ніхто нас не побачить, ніхто не буде повчати, як нам жити!» Вона кинулася цілувати Христину. «Спасибі тобі, мамо, що ти визволила мене з неволі і привела сюди, під вільне небо. Батько не дозволяв мені звати тебе матір'ю, тепер же я буду звати так до віку». «Дитина моя», – заплакала стара жінка,
ти єсть моя доня, бо я вигодувала тебе своїм молоком і передала тобі з тим молоком своєї крові. Хоч батьки твої, поляки, та й кров тобі українська». Христина і Галя обидві плакали, милуючи одна одну, і щасливі, взявшись за руки, пішли далі. Через якийсь час, коли сонце вже піднялося на сніданок, вони наблизилися до Лабунівки. Дійшовши до своєї хати, Христина потихенько відчинила двері, провела Галину через сіни до своєї комори, сама ж увійшла до недужого. Чорнота тільки недавно після ночі прокинувся, і Криця давав йому вмиватися. Христина наблизилася до Чорноти і, глянувши на нього, зраділа. Він добре спав ніч і дивився далеко бадьоріше, ніж учора. «Як пан себе почуває?» – спитала вона. Чорнота глянув на жінку вдячними веселими очима. «Спасибі тобі, Христино! Як приклала ти вчора до ран свого зілля, зразу мені полегшило. Не так стало пекти». Христина розв'язала йому рани, оббанила їх і, приклавши зілля вдруге, прив'язала їх наново. «Де ж це ти, Христино, всю ніч ходила?» – спитав Чорнота жартівливо. «Чи не женихалася часом з козаками?» «Шукала тобі, пане, радості», – відповіла вона весело. А Чорнота не вгадав, до чого йде річ, і спитав знову жартливо. «Ну і що ж, знайшла?» «Знайшла». «А де ж вона та радість?» «Там, у мене, в коморі сидить». «Що ж це ти, Христина, сьогодні така жартлива стала?» – спитав Чорнота. «Певно, радієш, що мені полегшило. Спасибі тобі за твою щирість. Одна справді через те, що тобі полегшило, а друге таки з тої радості, що в мене в коморі сидить», – відповіла Христя, знову таки сміючись. «О, це вже ти, Христино, мене зацікавила. Тягни, бо тую радість скоріше сюди». «Притягла б, так вона в мене соромлива. Буде соромитися пана Криці». «Пане Криця, я покажу і тобі ту радість, тільки трохи згодом, а тепер вийди, будь ласка, на якийсь час з хати». «Та мені й без того давно пора до своєї сотні», – відповів Криця. «Я тільки чекав, поки ти прийдеш. Бувай здоров, Іване, до вечора, а ввечері побачимось». Криця з Христиною вийшли, і Чорнота лишився сам, з цікавістю сподіваючись дізнатися, що то Христина вигадала, чим вона хоче його розважити. Аж бачить, іде з сіней Христина і веде за руку хорошу, як ясний світ, дівчину. А дівчина та спустила очі додолу і ховає їх от козака зарісними віями. Аж ось як глянула. «Боже, милий!» – скрикнув Чорнота. «Це ти, Галочко, моя кохана!» Галина припала до його ліжка, поклала йому на чоло свою руку і поцілувала в уста. «Сердешний мій, тобі болить?» «О, ні, моє щастя, нічого мені не болить. Нехай мене ще двічі прострелять кулями, бо тільки ти була біля мене». «Ти сказав тоді біля Львова», – почала говорити Галина, – «що візьмеш мене тільки тоді, коли я прийду до тебе сама, своєю волею. От я й прийшла, я покинула батька і потай утекла до тебе. Говориш, чи любиш мене, чи може, чи треба ж це ще говорити? Моя сизокрила голубонько», – перебив її річ Чорнота. «Чи ж ти ж не бачиш сього по моїх очах? Присягаюся, що кохатиму тебе до віку». «Вірю тобі, соколе мій, бо люблю тебе і лишаюся біля тебе на все життя». Ще більше місяця після поранення Чорноти Хмельницький з козацьким військом стояв під замостям, чекаючи, на чому скінчиться обрання короля, і врешті таки діждався. На сеймі було обрано Яна Казиміра. І той зразу ж прислав до гетьмана посланця з дуже ласкавим листом, просячи його відвести військо на Україну і обіцяючи прислати туди комісарів, щоб скласти умову на згоду. Тим часом становище замостя щодалі гіршило. Невдача козаків з штурмуванням кріпості не поліпшила становище поляків, бо в них не вистачало води, і сила все-таки була на боці козаків. Діставши королівського листа, Хмельницький згодився взяти з замостя окуп і зразу почав виряжати козаків на Україну та лагодитись їхати до Києва.
Чорнота вилежав на ліжку 6 тижнів, і ці тижні були найщасливішими в його житті. Галина, ставши тепер веселою і жвавою, щодня була біля нього, вгадувала його бажання, розважала оповіданнями про своє життя і читала йому книжки, здебільшого польські. Польську мову Чорнота знав так само добре, як і українську. Галина ж знала українську мову так само добре, як і польську. Проте у них зразу так повелося, що поміж себе вони завжди розмовляли по-українському, і тільки читання книжок примушувало їх братися іноді до польської мови. Хмельницький дуже радів з того, що Чорнота хотів одружитися з полькою, і поки той лежав хворий, він часто навідувався до його хати і жартуючи вихваляв красу і виховання нареченої свого товариша. «Чоловік та жінка, – говорив він, – то найліпша спілка. Отже, ти, брате, дорікав мені за те, що я маю надію на спілку з поляками, а сам стаєш до спілки з полькою. Моя наречена не зразок тобі, – відповів Чорнота, милуючи Галину. У неї кров українки, та й душа щиро українська. Я вже не полька, – прилучилася до розмови Галина. Я буду дружиною козацького полковника, і хочу, щоб мене любили всі козаки. А сього, я знаю, ніколи не буде, якщо я лишуся кателичкою. Я перейду до вашої віри. Я не вимагаю сього, – голубко взявши Галину за руку, – сказав Чорнота. Хоч і не потаю, я був би радий, коли б ми сповідалися в одного попа. А час минав, і козацький полковник видужував, так, що коли прийшов час рушати з військом в поход, Чорнота міг би вже сісти на коня, та тільки Хмельницький того не дозволив і прислав йому великі санки з четвериком коней. Одного морозного ранку, в перші дні 1649 року, в славному місті Києві задзвонили в усі дзвони. А з усіх церквів вийшли попи з корогвами і пішли до стародавнього престолу Святої Софії. Народ запрошив всі київські вулиці, біг хто слідом за корогвами, хто до золотої брами київського князя Ярослава, хто й за місто на львівський шлях, назустріч козацькому війську і гетьману, визволителю України Богдану Хмельницькому, що, скінчивши славну війну, наближався до Києва. Скоро від Подолу з братської академії довгими рядами потяглися до золотої брами бурсаки з Пудеї з ректором на чолі. Всі кияни покидали свої будинки і в радісному підвищеному настрої вибігли на вулиці. Навіть базари спустошилися, і крамарі та перекупки, поховавши крам та позамикавши крамниці, теж прилучилися до натовпів людей, щоб хоч одним оком глянути на славного гетьмана та рідне військо. От дзвони вдарили ще частіше, і з Печерської лаври виїхали в санках, застелених коштовним килимом, київський митрополит та патріарх Єрусалимський Паїсій, гість київський, що прибув благословити Хмельницького, князювати на Україні і обороняти грецьку благочестиву віру від гніту католицького папи. Посеред земних поклонів народу сани з митрополитом та патріархом прибули на Майдан до Святої Софії, що весь горів від блискучих золотих рис попів та грав різнокольоровими крогвами золотими хрестами на версі. Там, біля церкви, патріарх та митрополит встали з санок, щоб зустріти гетьмана з Христом. Тим часом весь львівський шлях, мов маком, вкрився червоними жупанами козацького війська, мов довга річка вибігала воно з-за лісу і, виблискуючи гострими списами та брязкаючи зброєю, вступало в город і посувалося до золотої брами. Попереду війська їхала на дорогих конях військова старшина і всі полковники з парначами в руках, а на чолі старшини під Бунчуком їхав на буланому огрі сам гетьман Хмельницький з булавою в руці. Як тільки гетьман наблизився до брами, з обох боків однеї вибухнуло 20 гармат, а представники київського магістрату привітали його хлібом сіллю та почесними промовами. Не вспів гетьман подякувати за хліб-сіль,
як до нього наблизилися бурсаки і почали прославляти гетьмана-визволителя віршами, хто на латинській, а хто і на українській мові. Тих промов майже ніхто, навіть і сам Хмельницький, не чув, бо навколо народ радісно голосував, підкидаючи вгору на славу гетьмана свої шапки. Проте Хмельницький мусив всіх переслухати і всім подякувати, і вже тільки після того рушив під золоту браму і поїхав вулицею до Софії, оточений щільними безкрайними натовпами народу. Коли він наблизився до Майдану, Чорнота під час в'їзду Хмельницького в Київ їхав верхи на коні разом з іншою старшиною. Галина ж з Христиною лишилися в санях позаду козацького війська. Полковник бачив урочисте вшанування гетьмана народом і патріархом, і серце його мліло від щастя, та тільки розум пророкував йому, що до волі України ще далеко. І що боротьба за волю ще не скінчилася, а тільки починається, бо занадто вже легко та воля добулася. А через тиждень після того в церкві братського монастиря Чорнота з Галиною стали нарушнику і взяли шлюб. Вінчав їх сам і ігумен, а сватами були гетьман та військовий писар Виговський. Молоду свою Чорнота вбрав як квіточку. І всі, хто дивився на неї в церкві, дивувалися з її вроди, ласкавого, веселого погляду і стрункої постаті. Напередодні шлюбу Галина таки зробила те, що хотіла. Змінила римську віру на грецьку і дістала собі помазання у тому ж братському од руки ігумена. Тепер, стоячи під вінцем, вона почувала, що єднається своїм чоловіком не тільки душею і тілом, а навіть думками і світоглядом. Щастя грало в очах молодої дівчини, коли вона слухала, як бурсаки виспівували на клиросі «Ісаїя, лікуй», і ніякі згадки про своє минуле і навіть про батька не потьмарювали її щастя і радості. Зараз же після шлюбу Чорнота справив у найнятому будинкові бучне весілля, закликавши на те весілля не тільки гетьмана і старшину, а й всіх простих козаків, хто під час весілля траплявся біля будинку. Дружка ж його, Криця, аж спотикався, бігаючи побіля гостей та припрошуючи всіх пити. Стара Христина вбрата в нову радянську, гаптовану сріблом сукню, не відходила від своєї годованки, повчаючи її українським весільним звичаям. Гетьман же пильнував і навіть заздалегідь перестрігав гостей, щоб, шануючи його і молодого, ніхто в присутності молодої аж ніяк не ганьбив поляків, бо паночка, мовляв, хоч і зреклася вже польщизни, та проте її батько шляхтич було б зневагою до неї, коли б голосно хто-небудь почав ганити шляхту. На початку весілля справді всі пам'ятали пересторогу гетьмана і поводилися чемно. Коли ж підпили, то забули й про те, що з поляками вже сталася згода, і розпустили язики, так що гетьман, почувши їх, порадив молодому скоріше йти з молодою до опочивальні. Чорнота був не від того, бо бачив, що Галина вже стомилася, і, вклонившись гостям, повів свою молоду до окремої світлиці, чудово вбраної рушниками та килимами. Криця ж лишився біля гостей, частував їх винами і звеселяв музиками до світу. Місяць молоді прожили в Києві. Вони оглядали стародавні напівзруйновані церкви, побудовані ще за часів київських князів, ходили по печерах, дивувалися з гір на чарівні краєвиди по долині Дніпра і були щасливі своїм єднанням. Не щулися молоді, як приминув той місяць. Як чарівний сон відлітає кудись у безвість з першим світом трудового ранку, так і місяць той щасливий зник у вічність. Молодим довелося на якийсь час розлучитись. Гетьман своєю канцелярією, арматою і кількома полками козаків у місяці лютім виступив в Переяславу, щоб привітати там посланців московського царя, турецького султана, молдавського господаря і угорського князя.
Всі ці державці, прочувши, якої міці набула Україна, хотіли запобігти ласки гетьмана, щоб з його допомогою досягати всякому своєї мети. Туди ж, до Переяслава, гетьман сподівався і комісарів від польського короля. Разом з гетьманом переїхав до Переяслава й Чорнота. Галина ж з Христиною прибули туди тільки через тиждень і застали Переяславі упорядковану Чорнотою хату. А в тій хаті й оселилися молоді, знову пригадавши щасливі київські дні. Не вспів гетьман, як годиться, упорядкувати для чужосторонніх гостей помешкання, аж ті почали вже прибувати. А щодня в Переяславі почалися зустрічі посланців з пальбою, і щодня ж відбувалися в гетьмана бенкети, то з одним, то з другим посланцем. Всі вони попривозили гетьмановій старшині подарунки, всі вихваляли лицарство козаків і заохочували Хмельницького до спілки з своїм державцем. Посол же угорського князя прямо казав, що коли б Хмельницький з козаками допоміг його державцю стати польським королем, то був би гетьманом в Києві і з усією Україною по Львів та Галич незалежним князем. Хмельницький з усіми був ввічливий, всім дякував і впевняв своїй прихильності, сам же нетерпляче дожидав, що йому привезуть королівські комісари. Нарешті й комісари приїхали. Їх було четверо: старий київський воєвода Адам Кисіль, його син князь Четвертинський та пан М'ястковський. А з комісарами прибуло ще кільканадцять панів, що складали комісаровський почет. Примітка. Почет свита. З самого приїзду Переяслав Чорнота щодня почав покидати Галину вдвох з Христиною, бо сам мусив брати участь у гетьманських бенкетах і вітати разом з ним чужосторонніх гостей. Повертався він до хати пізно ввечері, а як коли, то і світом, так що з дружиною мало навіть бачився. Проте наслідки такого життя були негарні. Через два тижні Чорнота помітив, що його молода стала сумна і неспокійна. Розуміючи, що Галині не любить те, що він лишає її самотньою, козак почав заспокоювати дружину тим, що гості скоро роз'їдуться, і тоді вони почнуть жити так, як жили в Києві. Галина і сама розуміла, що військовий обозний не може зректися гетьманських бенкетів. І не це причинилося до її непокою, причина була глибша. Так що з нею молода жінка не знала, як змагатися. Лишаючись уночі самотньою, вона почала згадувати батька, уявляючи собі, як він мучається з її вчинку. Та тільки цих своїх думок вона не хотіла виявляти своєму чоловікові, щоб він не подумав, наче вона кається з того, що вчинила. І ця самотність душі була причиною її непокою і журби. Одного дня, виряжаючи свого чоловіка з хати, назустріч польським комісарам, Галина була трохи веселіша, ніж взагалі останнім часом. «Дай Боже, милий, щоб ти повернувся з доброю вістю», – сказала вона, пособляючи чоловікові причепити шаблю. «А якої б же ти вісті бажала, лебідонько», – сказав Чорнота, пригорнувши до себе гнучкий стан коханої дружини. «Хотіла б, щоб сталося між козаками і поляками згода навіки, щоб і ті, і інші були у своєму праві, щоб ніхто нікого не гнітив, і щоб вся козацька старшина стала українською шляхтою». Чорнота глянув на дружину збентежено і здивовано. «Голубко, у тебе знову в думках шляхетство? Не для себе, любий мій, ні», – виправдовувалася молода жінка. «Хіба мені не однаково? Я твоя дружина, і більшого щастя мені не треба. Для батька я цього хотіла б, щоб заспокоївся він наприкінці свого віку. Чує моє серце, що прокляв він мене. Я не хотіла тобі говорити, а тільки от уже скільки останніх днів я тільки тебе пізно вночі немає, і я лишаюся самотня. Мені почався ввижатися батько». Галина вся затремтіла і припала до чоловіка. «Ах, Іване, він такий лютий, такий страшний, як примара. Сю ніч він навіть погрожував ножем». Вигляд і слова дружини дуже вразили і стурбували Чорноту. Від того часу, як під замостям Галина прийшла до нього,
Вона не згадувала про батька, і, мов, вже здавалося, що його дружина зовсім відсуралася його і навіть забула про нього. Аж тепер виявлялося, що коли й було так, то тільки довчасу, і що старий батько, хоч може й мимоволі Галини, знову опанував кутком її серце. Чорнота обережно повів дружину до застеленої килимом лави, посадив її і сів поруч, пригортаючи до себе міцно обома руками, неначе страхом стеряти її своє щастя, або маючи надію, що його міцні обійми одженуть од неї всі лихі думки й примари. «Так от чого ти, серденько, стала така сумна та невесела? Занепокоїлося твоє серденятко? Коли б твій батько любив тебе, він більше піклувався про твоє щастя, ніж про шляхетство. Ну то почекай, гетьман тієї думки, що воно справді так і буде, як тобі бажано, хоч я і не поділяю його надій на те, щоб так воно сталося з доброї згоди поляків. Погомонівши з дружиною ще якийсь час, розваживши її і заспокоївши, Чорнота вийшов з хати на ганок, скочив на свого вороного коня, що давно вже осідлений бив копитом біля ганку землю, і поїхав до гетьмана. В південь Галина почула свої хати, як за околицею міста почали палити з гармат, і догадалася, що комісари прибули. Хоч от чоловіка вона і знала, що гостей мали вести прямо до гетьмана на обід, і через те не хвилювалася з того, що Чорнота довго не вертався додому, проте весь день була в напруженні. Коли ж врешті ввечері він повернувся, серце Галини з першого погляду на чоловіка завмерло, бо по сумних, збентежених очах свого молодого вона вгадала, що він приніс недобрі вісті. «Бачу по тобі, друже мій», – говорила вона, допомагаючи козакові перебратися в хатнє вбрання, – «що недобрі вісті ти приніс. Недобрі, Галочко, не буде між нами і поляками згоди до віку, як я й передрікав гетьманові. А через що ж саме? Король уже зрікається того, про що, як говорить Хмельницький, мовлявся з ним через пана Немирича, коли ще тільки змагався за польську корону. А може й так, що пани примусили його зректися свого слова. Замість волі всій Україні комісари привезли гетьманові грамоту на гетьманство, нікчемний шматок паперу та ще кілька цяцьок, а саме булаву, кругву, бунчук. А які ж умови згоди? Умови? Замість мов жарти, король дає обіцянку побільшити кількість реєстрових козаків, а за ту обіцянку вимагає, щоб гетьман зараз же спинив сваволю ватажків козацьких загонів і примусив поспільство коритися панам. Так що на згоду нема ніякої надії. Та чи на те ж ми кров свою проливали? Хати покинули, Україну трупом засівали, щоб знову народ свій в неволю віддати. Тепер уже гетьман схаменувся, тепер уже кається, що не слухав нас, полковників, під Львовом та під Замостям, коли ми радили йти йому на Варшаву. Нам він не вірив, коли говорили, що може бути в Києві незалежним ні від кого державцем всієї України, а тільки чужостороннім посланцям повірив. Упевнився він у своїй міці, та тільки шкода, що пізно, бо до Варшави тепер далеко, а поки збереш наново військо та підеш до Польщі, то й поляки спроможуться військо зібрати і вже не дадуться, щоб голими руками їх узяти. Багато, багато крові ще пролється і польської, і козацької. «Як мені все тяжко», – з мукою на чолі сказала Галина. «А я ж то мріяла, що буде згода, і ми з тобою будемо десь на Україні жити лагідно та тихо». Чорнота неначе не чув своєї дружини і говорив буцім би сам до себе. «Кажу гетьманові, не приймай клейнодів від короля. Навіщо нам ті цяцькі? У нас є свої клейноди від рідної неньки Січі Запорозької. Народ тебе обрав гетьманом, а не король. Народи клейноди тобі дасть. Так ні». Неввічливо, каже, було б не прийняти. Знову якесь вагання. І от завтра на Майдані буде урочисте доручення гетьманові королівських клейнодів. Певно ж, ще будуть наради, може ще комісари відступляться від свого. Наради?
Наради, запевне, будуть. Та з нарад нічого не буде, бо пани не зречуться своїх маєтків та своїх хлопів. Народжий наш не зречеться тієї волі, що мечем добув. І гетьман повинен сказати панам, тепер уже вам до України зась. От через що немає надії на згоду, і між нами і поляками знову мусить початися смертельна боротьба, доки один з борців знеможеться і впаде переможений. А що як обоє, що обоє? Обоє борці впадуть знеможені, непритомні, а хтось третій прийде, забере обох в неволю. Чорнота устав, здивований і вражений словами своєї дружини. Твоя правда. Це може статися. Але що ж робити? Де шукати шляху до волі, як не в боротьбі з тим, хто тебе зневолює? Що чинити, коли той, до кого ти по-друзяцькому простягнеш руку, зашморгує тобі на шиї налигача? Помітивши, що чоловік ще далі все дужче дратується і хвилюється, Галина перевела розмову на хатні справи, загадала Христині подавати вечерю і так-сяк одвела думки Чорноти від розмови з комісарами. Другого дня зранку в Прияславі на Майдані перед церквою стало колом кілька козацьких полків. Після сніданку у те коло увійшла вся козацька старшина з гетьманом на чолі, щоб прийняти від посланців комісарів польського короля Клейноди. Прибули глянути на те урочисте вшанування гетьмана і всі чужосторонні посланці. Що ж до народу, то він не тільки затопив весь Майдан, так що вже не було куди їй палиці встромити, а вкрив собою понавколо Майдану всі баркани, дерева і навіть покрівлі будинків. «Ідуть, ідуть!» – почулися вигуки людей спершу десь далеко на стріхах, а далі, перекочуючись з хати на хату, з вулиці на вулицю, докотилися вони й до Майдану, і до купки козацької старшини. Тисячі очей втопилися в той край Майдану, звідкіля мали вийти комісари. От нарешті вони з'явилися. Попереду всіх сивий, як молоко, київський воєвода Адам Кисіль ніс на шовковій подушці королівську грамоту Хмельницькому на гетьманування та срібну золотими розводами, обкладену самоцвітами булаву. Слідом по ньому бравий молодий гусарин, син Кисіля, поніс в руках розгорнуту гетьманську корогву. Ще далі останні двоє комісарів і дехто з їхнього почету несли останні військові клейноди. Тільки ця урочиста процесія увійшла на Майдан, як з натовпу почувся голосний поклик. «Чого прийшли до нас, вражі ляхи? Згиньте!» Не вспіла козацька старшина роздивитися, хто то гукнув, як зразу почулися сотні голосів. «Згиньте, вражі пани, згиньте з України, не треба нам ваших подарунків!» За хвилину на Майдані розляглося свистіння й